Друзі, я знову з вами. Доброго ранку, Лос-Анджелес. Доброго дня, Нью-Йорк. Доброго вечора, Україна та Європа. Сьогодні я хочу поговорити про те, що в останній час я спостерігаю, і це просто є такою демонстрацією типовою. Чому все так важко? Да? Чому так ми дуже багато розмовляємо про проблеми, які існують в українському суспільстві, але чомусь, да, ці проблеми ніяк не вирішуються. Вітаю всіх ще раз. Проблему вирішити неможливо, якщо люди не можуть об'єднатися для вирішення цієї проблеми. Я думаю, що це така аксіома, яка будь-кому повинна бути зрозуміла. Я зараз не кажу, хто є прихильником там теорії Ташбаєва, наприклад, да? Хто є прихильником інших якихось теорій або поглядів. Я зараз звертаюся до людей з будь-якими поглядами, окрім, повторюю, поглядів країни-агресора або її колаборантів у вигляді там Сепарів якісь чи ще щось. Да? От. Всі інші, скажімо так, саме ці погляди ми обговорюємо сьогодні. Кожен має право на свою думку. Обов'язково. Без цього ніяк. Це головний принцип. Головний принцип розбудови суспільства успішного – це щоб люди мали різні думки. Бо коли всі думають однаково, то це дуже починає бути схожим на Північну Корею. І Північна Корея не знає, як там що, є деякі інформації від людей, які, наприклад, туди потрапляють, але я знаю точно, що постійно в Північній Кореї шлють продукти, тому що там люди просто голодають з їхніми всіми цими економічними і соціальними експериментами над населенням. Але населення голодає сльозами щастя, да? Проклинаючи у всьому американських імперіалістів і славлячи свого лідера. Тобто їм може з голоду вмирати так легше, я не знаю. Про що я хотів сьогодні поговорити? Сьогодні я хотів поговорити про моменти, які є яскравими прикладами, чому ніяк ми не можемо нічого зробити, і чому це суспільство настільки роз'єднано, що це вже, просто вже всі перестали у світі дивуватися, чесно кажучи, вже зрозуміли, що це така загадкова якась українська тема, якщо можна так сказати, ментальність, і що це таке. Люди це, не заморачуються дуже сильно розуміти, тому що це зрозуміти дуже важко. Що я хочу звернути вашу увагу? У мене тут в моїй студії спецефектів сильних немає, тому буду я тримати планшет і будемо ми дивитися деякі відео. І також в мене сьогодні якби дві теми. Перша тема – це такий є... Андрій Грачов, ставився до того, що сьогодні... Вибачаюсь, ветеран бойових дій. Зовуть його Андрій Грачов, і ця людина, якщо хтось пам'ятає, приблизно 3 роки тому, дуже давно, не пам'ятаю, може не 14 це був рік, але мені здається, що це був 15-й, може початок 16-го, це було взимку, він був медиком, лейтенантом-медиком на фронті, і він зробив дуже таке відоме до президента звернення матюками, все там обматюкав і сказав: пан президент, що ви там сидите, приїдьте сюди, подивіться, що тут робиться. Пам'ятаєте таке, да? Таке дуже-дуже таке антипорошенковське. І в той момент ще Хорт сидів у в'язниці, який порвав президент Порошенка і все таке інше. І це відео пішло, як це називається, в англосаксонському світі, стало viral, тобто розійшлося по всій мережі, багато перепощували,
І нещодавно це відео навіть перепустив хтось, здогадався, це розуму не вистачило спочатку з людиною зв'язатися та спитати дозволу. Ну, це не прийнято у багатьох, бо ця совковська ментальність є навіть у людей з руху нових сил, як я розумію, які бігали і підтримували Саакашвілі. Розумієте? Ну, підтримувати ідею замало, ще треба позбавлятися совка. Перед тим, як щось постити, треба людині знайти контакти з цією людиною і спитати дозволу. Це елементарно, це по-європейськи, якщо хочете, і все таке інше. От. Цього Андрія Грачова, лейтенанта, чи яке в нього зараз звання, я не знаю, ніхто не спитав. Запостили. Андрій Грачов написав гнівний дуже пост в Фейсбуці. Написав про те, що ніяким там міхоботам і всяким там грузинам він не дозволяв використовувати своє відео. Це відео було там чорт зна коли. І написав, що зараз все помінялося, зараз вже все більш-менш нормально в зоні АТО і все таке інше. Як я розумію, Андрій Грачов став у нас, пішов у владу і став одним з депутатів Вінницької обласної ради чи щось таке. Так, я не зрозумів цього питання. 9.3 чи 18.3? Я не знаю, що це означає, пані Наталя. Пишіть, будь ласка, якщо щось запитуєте, пишіть повністю. І, будь ласка, я думаю, я зараз на питання ще не відповідаю, якби. Давайте не будемо мене відволікати, бо дуже важко зосередитися. От. І мені цікаво, от еволюція людини. А може це не еволюція була? Може людина такою ж і була завжди? Розумієте? Просто взяв в якийсь момент з цигаркою в зубах, в окопі, в нього була там загострене відчуття справедливості, чи як це назвати. І він видав такий, ну, звернення до Порошенка, да, не побоявся, да, смілива, мужня людина, можна так сказати, і все таке інше. І от ця смілива, мужня людина, пройшло 3 роки з того відео, коли він наїхав на Порошенка, да, Петра Олексійовича, в той момент, коли Порошенко ще не втратив весь свій, якби, там, повагу чи авторитет, чи як це назвати, от, і зробив такий мужній громадський вчинок. І от пройшло 3 роки. Андрій Грачов зараз, як я розумію, депутат Вінницької або міської, або обласної, я в цьому не розбираюсь дуже сильно. Ну, я розумію, що він став державним тепер посадовцем в Вінниці, да, в отчині Петра Олексійовича Порошенка. І що сьогодні ця людина каже з приводу подій під Верховною Радою? Спочатку знайду кут, як вам буде видно. Ну, там більше слухати, ніж дивитися треба. І спробую, щоб ви побачили і почули. Вчора писалися до того, що сьогодні от скликають сесію стосовно того, що там побили атовців. Одні кажуть, побили не тих атовців, а тих атовців. І як писався до того, що коли атовці ставлять на кадину? Не є аксіоми, які не заперечні, так? Державі сьогодні війна. Я буду зупиняти. Чому? Тому що, може, це відео подивиться Андрій Грачов, подивляться люди, які повністю з ним згодні в цьому відео. І я не буду його обзивати, чи щось казати, чи хто там скурвався. Ні, я просто спокійно, давайте спокійно, беземоційно це все подивимося, да? І я скажу свою думку, як людина, яка трошки не з вашого environment. Я не з вашої середи, якби, ну, проживання, і в мене дещо другий погляд. Ви почули його першу сентенцію? Він одразу ставить умови, які начебто повинні бути, як це сказати, незаперечливі. Да? Він каже, є аксіоми. Ну, аксіоми – це те, що не потребує доказу, наприклад. І перша аксіома, що він сказав, ну, ви ж всі розумієте, що є війна, хоч вона називається АТО, але це війна. Ні, пан Андрій Грачов, я з вами не згодний. І взагалі в цьому відео, як мені це не противно, але багато людей довели вже до такого стану, що я тут буду багато речей казати, які навіть можуть здаватися, що я там захищаю або Росію, або Путіна. Ні, Путін – це чмо, щоб всі одразу зрозуміли. Це грьобаний карлік, який
вирішив заради, як він вважає, інтересів Росії образити Україну. І на совісті цієї людини кров і смерті багатьох тисяч людей. Тобто якогось там відношення до цього Путіна, якогось там позитивного або якогось розуміння в таких людей, як я, ніколи нема, не буде і не може бути. Хочу оцю аксіому, я хочу вам одразу провести. Але, на жаль, деякі люди довели це до цього, до того, ну, цю, не те, що маячню, а нонсенс цей, що деякі речі можуть здаватися, що я когось захищаю. Я нікого там, на тій стороні, абсолютно не захищаю. Але не треба тою стороною постійно прикриватися. Так от, пан Андрій Грачов, якщо у вас іде війна з Росією, поясніть мені, чому російське посольство в Києві працює в штатному режимі, а українське посольство в Росії працює в штатному режимі. Чому між Газпромом російським і Укрцімнафтогазом, чи як він там називається, будь ласка, скажіть, чому між ними якісь економічні незрозумілі стосунки? Чому треба на 2 градуси прикривати там опалення, тому що російський газ там цей... як він там, ну, розгаз, ну, ви знаєте, як воно називається, мені вже насточортіли ці всі ваші совковські назви навіть. От. Чому, якщо там на 20% міняють якийсь тиск, чомусь треба Україні на це там реагувати в тому, що діти в школу не йдуть і все таке інше. Розкажіть мені, що це за війна, коли дипломатичні договори ніякі не розірвані, навіть економічні угоди і все таке інше. Давайте не будемо це видавати за аксіоми, це не аксіома. Війна з Росією – це не аксіома. Фактично вона йде, але не треба виправдовувати, що її немає юридично, бо юридично її немає. Добре? І ті люди, яких ви захищаєте, все для цього зробили. Тобто, моя думка дуже проста – не видавайте це за аксіому. Не видавайте це за аксіому, бо нема розриву дипломатичних стосунків, нема введення військового стану і все таке інше, що є обов'язковим по законам України, коли відбувається війна. Тому не кажіть за аксіому, що є війна. Не треба маніпулювати. Затягнувшися АТО, але називається вона війна. Я думаю, всі з цим згодні. Ворогом України сьогодні є одна дуже велика, але дуже маленька людина. По прізвищі Путін. Ворогом України на сьогоднішній день є кожен, хто своєю діяльністю приводить до геноциду української нації. Я, оце аксіома, оце, я думаю, з цим погодяться всі люди. В кількість людей ходять і маленька, велика людина, чи як ви її називаєте, карлік Путін. Да? Але це не тільки Путін. Це безпрецедентна підтримка Путіна на будь-яких виборах, навіть без якихось фальшивих там фальсифікацій чи ще чогось. Порозмовляйте з росіянами, і ви побачите цю безпрецедентну підтримку. Бо росіянам начхати на всіх інших, росіяни – це такі егоїстичні люди, в них егоїстична ментальність. Ці люди теж є ворогами України. Ворогами України є люди, які розворовують державний бюджет України, використовуючи режим державної таємниці. Тобто в Укроборонпромі, наприклад. Це є вороги України. Вороги України є люди, які розбадяжують ліки, які продають в аптеках. І люди йдуть, платять гроші свої останні, думаючи, що це їм допоможе, а це їм не допомагає. Це все приводить до геноциду. Про дітей, там, про дитячі будинки. Я не буду вдаватися в усі підробиці. Всі знають, як люди зараз виживають і як люди зараз помирають раніше, ніж їх справжній час. Це все є вороги України. Тому під аксіому підводити, що це лише Путін і виключено Путін, це є маніпуляція, це є псевдологіка, пан Андрій Грачов. Ну, давайте послухаємо далі, що ви нам, які логічні викладки ви приводите. Це теж не заперечно, правильно? Заперечно. Я думаю, що і не заперечно, що Путіна не влаштовує та влада, яка сьогодні існує у нас в державі. А з чого це ви взяли, пан Андрій? А чого це Путіна така влада не буде влаштовувати? Ви вважаєте, що Путіна влаштує влада, яка оголосить війну Росії, яка розірве дипломатичні відносини, яка ну, всі докази дасть російської агресії і буде діяти відповідно цих доказів, а не створюючи якісь незрозумілі мінські домовленості, де перемовини йдуть, до речі, якщо ви не розумієте, пан Андрій, я вам пояснюю, ну розжовую, як дитинці малий. Ви знаєте статус Росії під час мінських
перемовин, наприклад. Який офіційний статус Росії, з яким погодилась український уряд? Ви знаєте чи ні? Це статус спостерігача і посередника. Ну, ви не знаєте цього? Чи ви, може, робите вигляд, що ви не знаєте? Я ж не знаю. Якщо ви не знали, я вам поясняю. Це статус спостерігача і посередника в перемовинах між українським урядом і так званими ЛНР-ДНР. А те, що вам розказує Порошенко, що вони з Росією там щось перемовляються, а ці, начебто, вони їх там і не визнають, і в приміщення не пускають, і все. Ну, ці казочки, ну, може, є люди, які споживають ці казочки. Я ці казочки не споживаю. Плюс в мене є альтернативні джерела інформації також. Добре, давайте слухати далі. Бо ви все це видаєте за, як за аксіоми. Я ваші перші три аксіоми вже, ну, розламав буквально дуже легко, бо, ну... Ну, бо це є маячня. Чим більше маячня, тим легше її ламати і руйнувати. Кожен заперечно, бо його особисті думки і висновили в тому, що вона є нелегітимна і взята силовим моментом під час Майдану. Ви помиляєтесь, пан Андрій Грачов, знову. І знову видаєте, як за аксіому, думки Путіна. По-перше, ну, треба, може, послухати свого ворога, що він каже, і все таке інше. Якби Путін не визнавав легітимність української влади, то не було б ніяких рукопотискань на самітах, не було б російського посольства в Києві, не було б обміну дипломатичних нот, нічого б цього не було. Чому? Тому що з нелегітимною владою ніхто це, ну, такі дії не проводить. Легітимність виборів, які сталися в травні 2014 року, Росією і Путіним визнана. Ну, я не кажу, що це якесь велике досягнення, чи Путін якась хороша людина, чи ще щось. Я просто кажу, що те, що ви розказуєте як аксіоми, насправді є маячнею і абсолютно не відповідає дійсності. Ну, давайте далі. Значить, він все робить для того, щоб цієї влади не було. Я не можу сказати, що мене особисто ця влада влаштовує, але мені нема перед чим вибирати. Або... Ну, я не знаю, що там Путін робить, щоб цієї влади не було. Ну, я б, наприклад, на місці Путіна за цю владу би тримався би українською і дуже сильно б її оберігав. Бо таку придуркувату владу, яка веде країну до катастрофи, це ще треба, ну, десь знайти, ну, підготувати, щоб люди були дурні, дурніше, ніж рівень середній ФСБ чи КДБ, розумієте? Ну, щоб вони були дурніші, їх треба підготувати, щоб вони виглядали дурніше, щоб вони навчилися так брехати і так красти і руйнувати країну. Наприклад, Росію так не розкрадають і не руйнують, як це роблять українські можновладці. О, тобто росіян, який засланий казачки, щоб їх заслати і, ну, убрати пороха, да, і поставити проросійських, то їх треба зробити ще дурнішими, ніж вони є, бо там люди, ну, якогось професійного рівня, ну, анексія Криму це продемонструвала, там у людей є професійний рівень деякий, да, от, і цих людей треба зробити... Ну, так, прям установку таку, станьте дурнішими, бо ви занадто розумні навіть, щоб так розкрадати країну і так вести її до катастрофи. Я думаю, і те, що ви видаєте за аксіому, я з вами не погоджуюсь, я думаю, що ця влада Путіна дуже сильно влаштовує. Мене б завжди влаштовувала влада, яка веде до руйнації країни. Якщо ви, пан Андрій Грачов, не знаєте, я вам хочу розказати про одну спецоперацію, британських спецслужб, коли вони вже заслали снайпера, людину, яка повністю вільно розмовляла німецькою мовою, в німецькій формі і все, вони вже заслали снайпера, який був недалеко від Вульфшанце, тобто ставки фюрера Адольфа Гітлера в Східній Прусії. І вже були готові, якби операція була промірковано все, щоб вбити його, застрелити під час однієї з ранкових прогулянок, які він завжди робив для того, щоб відновити своє здоров'я. І цю операцію скасували. І знаєте, чому і пан Андрій, ви лейтенант Збройних сил, то я вам як трошки старший товариш і трошки більш освічений розказую. Скасували тому, що аналітики підрахували, що ті
рішення, які робить Гітлер на цьому моменті, вони є ірраціональними, і вони вже більше шкоди Німеччині завдають і німецьким збройним силам, ніж союзникам. І варто його залишити, бо прийде якийсь розумник замість нього, і війна буде тривати набагато довше, бо він буде робити раціональні рішення. Ось оце такий же саме варіант. Тобто ваші аксіоми про те, що Путін там не спить ночами і тільки думає, як зняти Порошенка, я з ними не погоджуюсь. Бо де знайти ще таку барижну потвору, яка буде так допомагати Кремлю зруйнувати і поставити на коліна цю країну? Ну просто, ну це я ж кажу, це так годувати, це в снах, в мріях вологих кремлівських стратегів, ну таке було дуже важко якби впровадити і знайти. Я думаю, що їх повністю ця влада задовольняє, і Росія, саме Росія буде витрачати свої ресурси на те, щоб цю влада пішла, ця влада на другий строк, і щоб ця влада ще більше опоблоку заходила до влади, вже опоблок з ними братається і все таке інше. А це що, не кремлівські посіпаки? Ну, якщо ви цього не розумієте, пан Андрій, то мені дуже шкода Вінницьку міську там чи обласну адміністрацію, що в неї сидять такі держслужбовці, в яких нема елементарних знань і розуміння ситуації того, що відбувається. Ну давайте слухати далі вашу так звану логіку. І ви сказали, що у вас нема вибору. Це трошки вже забув, як називається цей псевдоаргумент. Тут в коледжі нас навчають цьому. Це коли людина створює ділему там, де її немає. Коли ви кажете або чорне, або біле, або Порошенко, то це значить, що Путін не захопить, да? Або, ну, або Путін прийде. Це ви створюєте дилему там, де її нема. Порошенко багато є ким замінити в цій країні, де 42 мільйони населення, як ніяк. Я думаю, що багато людей є, які можуть його замінити. Ну добре, давайте далі. Путін або те, що ми сьогодні маємо. І якщо комусь вигідно сьогодні розшатати, а розшатати це дуже реально, от уявіть собі, не буде сьогодні Порошенка, не буде сьогодні Грицака, не буде сьогодні Авакова, не буде сьогодні Гройсмана, не буде сьогодні інших посадовців, на яких тримається сьогодні обороноздатність нашої держави. Це люди... Я не знав, що на пану Порошенко, Грицаку і Авакову тримається обороноздатність вашої держави. Якщо це так, пан Андрій Грачов, якщо це так, якщо це факт, то ви живете в якійсь, ну, саме справжнє плем'я. Це навіть не Візантія. Це навіть не Візантія. Бо Візантії від одної людини або трьох людей не залежало все. Бо у цих людей є заступники. Цих людей могли під час візантійських там дворцових інтриг отруїти, да, кинжалом яким зарізати чи ще щось. Але Візантійська імперія на тисячу років проіснувала довше, ніж Римська імперія, якщо, ну, Західна Римська імперія, якщо це не зрозуміло. Якби у них все залежало від трьох чиновників, то ця б імперія тисячу років би не проіснувала. От. І в нормальній державі не залежить від особ, які там прямо зараз сидять, вони можуть трошки якось впливати на курс або ефективність праці державних органів. В нормальній державі саме державні органи забезпечують захист країни. Тобто, пан Андрій, якщо ви є цим, ну, з племені якогось, і якщо, не дай Боже, щось станеться з цим вожаком та шаманом головним, і ви вважаєте, що все, плем'я, ну, розпадеться, і всі розбредуться по іншим племенам, ну, то це ваша власна справа. Я таку рабську ментальність, чесно кажучи, вже давно навіть не зустрічав. І це каже офіцер Збройних сил України, ну, що я можу сказати. Якщо у вас все тримається, бо в Росії все тримається на Путіні, якщо спитати будь-якого росіянина, який підтримує Путіна. А в Радянському Союзі деякий час все трималося на товаришу Сталіні. От. І ви від цих людей своєю ментальністю та розумінням ситуації в країні абсолютно ніяк не відрізняється. Це я вам кажу, пан Андрій Грачов, з усією повагою, що ви там робили на фронті, що ви лазили по тим окопам і матюкалися на адресу Порошенка. Ви від радянських людей, які вважали, що на Сталіні все тримається, і від російських людей, які вважають, що на Путіні все тримається, ви нічим абсолютно ментально не відрізняєтеся. Просто ви, у вас другий прапор, другий гімн, і на цьому різниця закінчується.
приймають відповідні рішення і тримають сьогодні кордони нашими ж руками. Але вони їх тримають. Якщо їх забрати, хто прийде до влади? Ну, ти вважаєш, що дії поліції були нормальні, адекватні? Та я розмовляв з одним із хлопців, який там на фото в цьому, де на колінах. І знаєте, що мені сказав? А що, нам треба було хлопцю обличчям 20-градусний мороз покласти? Ми запропонували їм присісти, вони встали так. Та й на тому ж цьому відео видно, що навіть цей же ж Хитрич, він сидить на корточках. Ніхто нікого на коліна не ставив, це просто перекручені факти. А ще й по-більшому хочу. Пан Андрій Грачов, я не знаю, хто вас навчив такого. Ну, банальності якісь сказати про подвійні стандарти, я вже стільки раз це говорив, що я не хочу просто повторюватись. Ну, я не знаю, тут, мабуть, і коментувати нічого не треба. Да, це була комп'ютерна графіка, це був фотошоп. Ніхто їх на коліна не ставив. Вони саме з радістю стали на коліна там, да. Нехай буде так. Це, як ви сказали, спотворені факти. Слухайте, ну з гранатами в руках мирно протестувати. Тобто ви це приймаєте за факт, да? Граната в руках. Здається, останньої ночі один з беркутят продавав гранату СБУшникам, да, і стався вибух. Я вам точно кажу, що в цілому таборі ніяких гранат не було, тому що за цим дуже-дуже дивилися. Ці люди, конкретно з батальйону «Донбас», конкретно атошники, як ви їх називаєте, вони вже, в них великий досвід щодо провокацій. Ці люди робили блокаду ахметовських ешелонів, наприклад. Ці люди вже були учасниками дуже багатьох акцій. Вони прекрасно вже, як азбуку, як абетку, знають всі провокації мусорів. Тому їм ніколи не було вигідно мати будь-яку зброю під час мирного протесту, заявленого мирного протесту під Верховною Радою. Бо будь-яка зброя була б легальна, якби причиною для того, щоб цього протесту позбавитися, заарештувати якихось людей і все таке інше. Це їм абсолютно не треба. Ну ви за аксіому вже вважаєте, що люди там стояли, протестували мирно з гранатами. Пан Андрій, якщо б люди туди принесли гранати, я вам кажу, я знаю цих хлопців просто, якби вони принесли туди гранати, вони б їх використовували. Вони б ніколи їх не принесли для того, щоб в один кульочок акуратно їх скласти, да, і щоб прийшли мінти і цей кульочок сфотографували. Розумієте? Ну, якщо ви цього, я не знаю, ви не розумієте цього, або відмовляєтесь розуміти, або ви вже, як, ви не перші з Вінниці, з владних, скажімо так, структур, хто, ну, почав жити в якомусь другому світі, ілюзорному, де, ну, всі факти, як ви кажете, спотворені. І все таке подібне. Так, я дуже прошу нікому зараз мені не писати, тому що, ну, я вибачаюсь, трошки заважаю і на екрані ще вискакую. Ну, слухаємо далі. Може вже досить. Ну, скажімо, так, багато вже заходів. Та й заяви. Багато закладів в інтернеті, що робите, були на передові. Ти казав, товариш президент, подивіться, я поймаю, що тут відбувається. Зараз хіба тебе це все влаштовує? Так от, народ, дивіться, мать його, що відбувається зараз. Бо зараз буде взагалі торба. Хочете справжню громадянську війну, то вона буде. Бо якщо хтось собі уявив, що ми дамо тут володити цьому руському міру і руської вісні, то цього не буде. Ти йдеш на сесію обласної ради? Так, да, я піду на сесію, я буду дуже радикально ставитися. Якщо ніхто не знає, що таке радикально, то я поясню, що ти йдеш як атошник чи як державний службовець? Я йду як атошник, бо я на сьогоднішній день на лікарняному. І я ще раз хочу пояснити, що на сьогоднішній день, на щастя, атошники існують. Але атошники не підтримують розкачування і не підтримують будь-які лозунги, які стосуються суто Російської Федерації. Є вибори, будуть вибори, буде законним шляхом переобирати. І крапка. А якщо не зрозуміють, буде Там трошки підрізало чомусь наприкінці. Він сказав, а якщо хтось не розуміє, то буде відстріл. Отак. Тобто пан Андрій Грачов нам розказує про те, що буде відстріл.
Так, пан Андрій, перше, що хочу тобі сказати, вже не на ви, а на ти. Перше, ніякого відстрілу не буде, тому що ти став провладною шавкою, і без дозволу влади нічого ти не зробиш нікуди. І ніколи ти свою цю радикальність можеш засунути в сраку. І я вибачаю, що я змушений це казати ветерану бойових дій на Сході. Ну, хіба мама винувата, що дитинка дурнувата? Ти пішов у владу, ти продався, чи що з тобою? Чи в тебе там все переплуталось в мізках? Бо ви всі туди йдете, тільки ви під цей дах потрапляєте? Ну, про Верховну Раду я вже казав, що це інопланетянська тарілка там сіла, і вони туди заходять, а виходять вже, це вже інопланетяні. Тобто там Геращенко та інший, там, наприклад, совєтники Авакова, це там Весільчак, Ута, Крис, космічні пірати. Бо, ну, тарілку облизувати, всі ці речі робити, я думаю, що це навіть вже там не Геращенко, а хтось інший в цьому тілі поселився. От. І що з вами відбувається, коли ви з цих окопів, да, із грязі дав князі, є такий ефект, називається «із грязі дав князі». Ходив там лейтенант, по окопах лазив, не був нікому відомий, а тут зробив таку мужній такий вчинок, да, став відомий на всю країну, і вже все, підвищена увага, і починається у нас момент вибору. Момент вибору у нас починається або почивати на лаврах якогось вчинку, да, або продовжувати, ну, боротьбу, продовжувати називати речі своїми іменами. Продовжувати боротьбу або називати речі своїми іменами – це означає жити чесно. А жити чесно в Україні означає жити бідно і на собі відчувати незручності. Да? Можуть погрожувати, можуть там затискати, правильно, можуть туди боятися. З тобою бояться, ну, спілкуватися. З тобою будуть боятися спілкуватися багато людей. Ну, всякі наслідки є, життя чесно. І вони дуже-дуже неприємні в Україні. Коли в нормальному суспільстві це навпаки, чим чесніше ти, тим краще тобі живеться, в Україні це все навпаки. От. І, або можна піти і почати розказувати, що, ну, все міняється на найкраще, що влада не така погана, як я мав на увазі. Да? Вже це, і взагалі ви все не так розумієте. І взагалі я зараз візьму і як радянська людина отожню себе за так званим другою ознакою згідної системи Ташбаєва, трьох головних ознак радянської людини, згідно другої ознаки, я зараз візьму і отожню себе з усіма атошниками, з усіма патріотами, і вже починаю розказувати щось, оці аксіоми так звані, вигадані, з пальця висосані, вже від їх імені. Ну, пан Андрій Грачов, хочу тобі пояснити, що справа в тому, що ті, кого ставили на коліна під Верховну Раду, теж атошники і теж ветерани війни на Сході. І ті, кому розбивали голову, ті під Трухановським судом, кого били ногами лежачого на землі, в голову ногами, це все атошники. А били їх люди, які служили в Беркуті, наприклад, на стан 13-го року. Все це слідство наша організація зараз веде, проводить, і дуже багато імен, і фактів, і цікавих дрібничок. І тому, коли ти, Андрій, зараз розказуєш, що та ніхто їх там не ображав, та я там спілкувався з одним і все таке, то ти спілкуєшся з Беркутом. Я не знаю, чи ти був на Майдані, чи ні, чи ти підтримуєш ідеї Майдана, чи ні, але ти спілкувався з Беркутом. І ти нам розказуєш зараз, спираючись на джерело, яке є антиукраїнським, антинародним. Не знаю, чому ти це так робиш. Я думаю, що ти це так робиш, тому що ти собі придумав якусь маячню, і цю маячню треба підкріпляти. І тому весь твій трьохминутний, трьоххвилинний цей виступ, він повний псевдологіки, псевдоаргументів. Ти якісь умови ставиш, ти кажеш, це ж ніхто не заперечує. Я тобі заперечу. От я тобі зараз в цьому відео все по пункту заперечив. Будь ласка. І те, що ти поширюєш, і те, що ти розказуєш, це є маячнею. І не тримається на Авакові, на Порошенку, на Грицаку та кого ти там ще назвав, вся оборона країни. А тримається вона на тих людях, які не виконують іноді накази, а стріляють відповідь. На людях, які йдуть і ризикують своїм життям. І все ти сам сказав, нашими руками. Саме ваші руки і тримають цю оборону. А ці
люди, може не всі з них, але точно я знаю, що Порошенко і Аваков – це люди, які абсолютно ніякої відношення до справжньої оборонної здатності країни не мають, а навпаки її послаблюють. От, ну, от що я хотів сказати нашому ветерану АТО. І таких ветеранів дуже багато. І чомусь ці всі ветерани, коли я звертаю на них увагу, або вони в якомусь провладному вже комітетику, або в якійсь раді, або в них вже якась там, я не знаю, посада якась там незрозуміла, там якийсь наглядовий він, але він вже йому дали бумажечку таку, туди поставили печатку, там його фотографія, і він же з цією перепусткою вже може пройти в якісь коридори влади, в які простим смертним, ну так просто вже не пройти. І від цього в них виростають крила, і вони вже бачать себе великими державниками України, бо їм дали маленьку кісточку з барського столу. От, вони вже сіють кісточку в зубах, дивляться на тих, кого цієї кісточки нема, і вони вже думають, що вони вже велике цабе. І чомусь оці такі ветерани, які пішли в клони, в паралельні структури, справжнім добробатом, да? Понаробили клонів, щоб все це, ну, скомпроментувати. В ради якісь вони пішли, ще кудись вони пішли. І чомусь в них дуже швидко міняється світогляд, і дуже швидко вони починають виправдовувати те, що відбувається, і постійно при цьому зловживають російською агресією. Постійно цією російською агресією, російською угрозою справжньою, яка існує, вони постійно чомусь використовують це для того, щоб прикрити ганьбу. Бо трусів нема, і все там брудне, прикрити нема чим, і вони починають туди ліпити портрет Путіна постійно, замість цього фігового лісточку. Ну, що можна зробити? Тема нашої розмови сьогодні – анатомія роз'єднання суспільства. І сьогодні, на прикладі цього ветерана АТО, я просто вам продемонстрував людину, яка пішла у владу, фактично, ну, не саму велику, але Вінниця – це дуже гарний трамплін на сьогоднішній день. І якщо пан Петро Порошенко буде переобраний на наступних виборах, я думаю, що Вінниця – це саме те місце. Може, я подумаю, може піти прибиральником працювати в Вінницьку обласну раду, тому що там, ну, непоганий трамплін, там з прибиральника можна, я думаю, до секретаря РНБО чи щось таке дорости досить швидко. Все, що треба, це просто підмахувати владі, казати все те, що задовольнить цю владу, придумувати будь-які причини, чому саме так, а не інакше. І думаю, що я з моїми розумовими та аналітичними здібностями можу щось таке напридумувати, що я так всіх заплутаю, що я навіть сам заплутаюся, але головне, щоб це не заважало владі робити те, що вона робить, а влада строїть маєтки і набиває кишені, і тоді мені теж якась кісточка перепаде обов'язково. А якщо я ще буду такий, я дуже організована особистість, та така, що може і навіть, ну, розумну ініціативу проявляти, коли наказ, то я думаю, що я доросту навіть до Аброськіна або вище, я можу і так піти. Вінниця – це дуже-дуже гарний трамплін, так що у вас, пан Андрій, є багато перспектив у майбутньому, я думаю, з тим, з тою лінією, яку ви обрали. Отже, анатомія суспільство, чому воно не може об'єднатися? Ну, по-перше, таких людей, наприклад, дуже багато. Це по-перше. По-друге, є люди, які придумали якусь для себе ідею, і я не знаю чому, із-за своєї обмеженості, ну, більше всього, більше за того, що у людей просто немає досвіду, як насправді працюють речі, люди починають придумувати. Люди починають придумувати. І коли вони придумують, це нічого страшного в цьому нема. Бо, ну, кулібінщина, як я її називаю, вона теж може бути корисною, якщо вона не агресивна. Зрозуміло, да? Тобто і саме, і насправді в цьому болоті, скажімо так, політичного життя України, да, в цьому
незрозумілому хаосі може виникнути якась думка, яка може мати, ну, світові наслідки навіть. Все, що завгодно може стати, і якась дуже розумна людина, якийсь геній, який серед нас ходить, і поки що він не признаний, може його весь світ і признає. Може в нього буде якась думка, яка, ну, переможе усе, яка докаже, що все, що до цього було, це була просто неефективна форма або засіб розвитку соціуму, да, керівництва держави і все таке інше. Ну, поки що цього ще не відбулося, і ми чекаємо на такого генія. Але багато людей, вони для себе щось придумали, і вони вчепилися в цю ідею, і будь-який, будь-що, ну, критику цієї ідеї вони вважають як атаку персональну фактично на себе. І реагують неадекватно. І це, ну, аж ніяк не допомагає цьому суспільству прийти до об'єднання, да, якогось і перемоги здорового глузду. Якщо хтось не розуміє, я зараз кажу саме про людей, які є прихильниками теорії, да, або там ідеї якісь відносно влади, верховенства влади, територіальних громад. Пані Рима Білоцерковська, яка є одним з лідерів цієї, ну, руху, чи як це назвати, цього напрямку. Вона в мене в друзях досить давно була, не знаю, може зараз не в друзях. Читала мене, там приходила, коментувала багато років, і ніколи у нас не було ніякого непорозуміння. І непорозуміння почалось з того, що коли Рустам Ташбаєв в прямому ефірі сказав про Конгрес і сказав, що Конституція ця є неефективним документом, і цю конституцію треба буде змінювати на щось більш ефективне, більш працююче. І, як приклад, Ташбаєв сказав про те, що саме ця конституція дозволяє обраним представникам народу у вигляді депутатів, тобто конгресменів, да, як це в Сполучених Штатах, бо це український конгрес, начебто, ну, Верховна Рада він зараз називається, на 5 років. І, як приклад, Рустам Ташбаєв свого досвіду людям сказав, що навіть американці з їхнім чесним засобом життя, з їхніми набагато вищими етичними нормами, ну, це хтось може буде сперечатися, але, ну, я можу порівняти етичні норми там і етичні норми там, і я заявляю про те, що етичні норми виховання в американців набагато вищі, ніж в Україні. От. І з цими етичними нормами, і з цим чесним засобом життя, і всім, вони не дозволяють своїм конгресменам, тобто обранцям, бути там більше 2 років. Тому що вважається, що це буде призводити до спокуси, і люди будуть починати розбудовувати корупційні зв'язки, корупційні відносини. Вони не дозволяють там знаходитися їм більше 2 років. Тож Байв сказав про те, що Конституцію треба змінити, тому що, ну, як мінімум хоча б для цього. Тобто, якщо ми, депутатів, там будемо тримати лише 2 роки, а ще я вже додаток даю, що через рік повинен бути громадський аудит, і якщо людина не витримала своїх обіцянок, да, ну, за що її обирали, не витримала свою програму, то цю людину потрібно звідти витягувати якнайшвидше і ще один рік його безпорадній діяльності не давати навіть такого шансу. Ось що Рустам каже. Да? І коли я це пропоную, це обов'язково означає зміни до Конституції. Обов'язково. Це неможливо. Бо в Конституції, бо це, якщо сказати, давайте зробимо так, то ми не можемо зробити жодного закону, який буде законним. Бо головний закон Конституції прописано зовсім по-іншому. І головний закон країни має юрисдикцію над будь-яким іншим законом. Будь-який закон, який приймається, не повинен протиречити Конституції. Ну, ви розумієте, да? Це елементарні речі. Тому Ташбаєв сказав, Конституцію треба міняти. Люди з тергромад почули, що Ташбаєв сказав про зміни до Конституції. І почалось. Ці люди в своїй абсолютно більшості вважають, що Конституція одна з кращих у світі. Ну, це те, що розказали вам дуже давно, коли визвали так званих декілька експертів, да, там понавирізали з газет там всяких цих заміток і сказали вам, яка гарна конституція. Конституція, де прописан вже конфлікт між прем'єр-міністром та президентом, чомусь вважається однією з найкращих у світі. Ну, вона так вважається на теренах України, вона не вважається так, наприклад, в Вашингтонському
політикуми чи ще десь. Вона не вважається ефективною, нормальною, працездатною. Ну, будь ласка, ну подобається вам Конституція, це ваше право, це ваша Конституція, будь ласка, там, любіть її, кохайте і все таке інше. Але в цій Конституції вже прописан або конфлікт між прем'єр-міністром та президентом, що історія вже доказала, або узурпація влади. Бо якщо між ними не буде конфлікту, тоді вони одна рука повинні мити. Тобто вони одне одному повинні якби сраку прикривати і тобто бути людьми з однієї команди, а це вже дуже гарно для розвитку країни. І це теж історія доказала. Ми бачимо, що відбувається, коли президент та прем'єр-міністр в унісон починають щось робити. Ну, починається узурпація влади. Це треба міняти. Ну, люди, які бачать будь-які зміни Конституції нападом на статті 140, да, 142 про територіальні громади, ну, мені це, як мінімум, дивно спочатку стало. Я взагалі не зрозумів, звідки вся ця агресія пішла і всі ці напади на мене. А потім мені ще сказали, що там майже всі дуже освічені люди, юристи, адвокати і все таке. Ну, тоді я взагалі просто випав в осадок, в шок. І я постійно зараз про це думаю, як з цими людьми можна про щось домовитися, да, або об'єднатися якось, якщо ці люди так неадекватно реагують. Ці люди навіть не спробували щось з'ясувати, або уточнити, або сказати: «Рустам, ти пропонуєш зміни до Конституції. Які конкретно зміни ти передбачаєш конкретно за цих статей про територіальні громади?» Тоді я б відповів якийсь би свій погляд. Да? І я б тоді цим людям сказав: «Я вважаю, що те, що написано в Конституції зараз, цього навіть недостатньо. Я вважаю, що повноваження та владу територіальних громад треба ще більше розширити і ще більше закріпити відповідними законними процедурами та іншими законами. Але при цьому дуже важливо змінити головні теж закони в країні, унітарні, державні, які саме забезпечать територіальні громади більшою владою і більшим впливом на життя територіальної громади. От такий би в мене був відповідь. Ні, замість цього ці люди почали верещати на всі територіальні громади, всіх людей, що їх читають, про те, що Ташбаєв – це якийсь шахрай, який посягає на святе, який посягає на наші там Конституцію. І Конституція напрацює лише по тому, що її люди не знають і її люди не виконують. Вони продовжують жити в цьому світі, що Конституція класна, просто її треба виконувати. Ну, вони не розуміють, що дуже важко виконувати те, що є противоречиво і те, що не дуже протиздатне. І от, є такий Володимир Боронін. Не знаю, хто такий, але навіть Анатолій Вінгородський, я бачив Гал, людина, яку я поважаю, його якось репостив. І Володимир Боронін пише про мене. Людина, я її не знаю особисто. Ну, якщо я її особисто не знаю, я не думаю, що ця людина особисто знає мене. Тому що знати когось по інтернетним посиланням, це не означає, що ти знаєш людину. Да? І от Володимир Боронін пише про мене таке. Тобто він не пише, а пише інша людина, а Володимир Боронін, я так розумію, це поширив чи щось таке. І от є такий Олександр Носов, і він пише: «Ташбаєв – это троль, но не ФСБшний, а троль своєї нікчемності. В 14-м году діаспора йому повірила, у нього був ресурс, он все просрал, он неудачник, потому что йому плевать всегда было на ідеї і на народ, їм двігала і двігає жадоба до наживи і власної радості». Ну, мені навіть цікаво, знаєте, про себе таке чути. В 14-му році, я хочу сказати пану Олександру Носову, який став моїм біографом, як я розумію, спеціалістом з моєї життєвої діяльності. Потім, може, він книги буде писати про Ташбаєва і скаже: «Я був свідком Ташбаєва там падіння або взльоту, або що там буде». Я хочу сказати, що в 14-му році, я не знаю, яка діаспора мені вірила, в 14-му році я взагалі ніякої справи з діаспорою не мав.
2014 році я працював на Government of United States of America. І в мої обов'язки входило моніторення всіх делегацій з України, щоб ніяка ФСБшна чи незрозуміла шавка не проникнула в Конгрес Сполучених Штатів Америки, в Сенат, в сенатське приміщення, прикриваючись українською делегацією. Це те, що я робив. Це була моя робота. Я моніторив, я перевіряв бекграунди і все це докладав своїм босам, які працювали на уряд Сполучених Штатів Америки. Перший раз я побачив будь-яких представників української діаспори. Це були люди, які там активісти якісь там офіційних організацій в Сполучених Штатах Америки, таких як Український Конгрес там американських українців, чи як вони там називаються. Перший раз їх побачив, коли моя робота, до речі, вже підходила до кінця, і це було наприкінці 2014 року, і були вже, ми досягли того, щоб два закони в Конгресі для допомоги військової та фінансової України пройшли, і тоді я вперше побачив представників якоїсь там цієї діаспори. Вони паралельно щось робили, теж щось лобіювали, але моя робота з ними не пересікалася. Я працював з людьми, які приїжджають з України, і з діаспорою не пересікався. І яка діаспора мене там повірила, ну, в 2014 році, я взагалі жодного не маю уявлення, і про який ресурс людина каже, який в мене був, а я просрав. Що це означає? Діаспора мені, може, грошей якийсь дала, а я пішов і в казино програв, чи що? Я взагалі не знаю, про що ця людина каже, я не розумію. Після цього поїхали люди робити, намагатися зробити перші професійні військові підрозділи. Роботи цих людей почали саботувати. І тоді Ташбаєв наприкінці січня 15-го року вже поїхав дивитися вже своїми очами, що там саме відбувається, бо Ташбаєв прекрасно розумів, що американцям будуть робити показуху. А Ташбаєв, який, ну, українську мову тоді не дуже розмовляв, а російською розмовляв, і Ташбаєв може вийти за будь-якого там мешканця Києва, наприклад, і ні в кого не буде виникати підозр, що це приїхав американець, щось тут дивитися, перевіряти або з'ясовувати, що чомусь щось не виходить. Розуміло, да? Знову, ту поїздку я їздив за свої кошти та кошти людей, які мене відправляли туди, і жодного діаспорянина або навіть українця серед цих людей не було. Тому я не розумію, причому в 2014 році діаспора мені щось там повірила, і в мене був якийсь величезний ресурс, і я це все просрав. Це, ну, будь ласка, Олександр Носов, розкажіть мені про моє життя з сторінки, які я не знаю, бо я перший раз про це чую. І яким чином мене двигає жадоба до наживи і власної радості, ну, може, є у людей, да, якась там відчуття гордості там за свої вчинки, в мене є таке відчуття, я цього не скриваю, а наживи, я, це, будь ласка, мені поясніть, тому що я витратив на всі ці радощі на допомогу України, я якось прикидував, ну, приблизно, десь, ну, 1045 тисяч доларів моїх власних коштів мені обійшлося, допомога волонтерам, поїздки дуже багато, як Вашингтон. Бо я знаходжусь, якщо ви не знаєте, в 5 годинах від Лос-Анджелесу. Якщо ви подивитеся на глобус, то від Вашингтону це досить далеко. Це 6 годин на літаку. Літіти треба до Вашингтону. 6 годин. А Атлантику пересікати мені треба, коли я до Вашингтону долечу, ще 8 годин. Щоб ви розуміли, які це відстані, які це гроші. Це великі гроші. І хоч я не літав ніколи в житті там бізнес-класом чи ще чимось, але це великі гроші. Я витратив своїх власних коштів на те, щоб вам, як суспільству, допомогти, чим я можу, ну, не менше 45 тисяч доларів моїх власних коштів. Останнім проєктом було «Рута Ньюс» на вулиці Шелуденко в Києві, куди я вбахав незрозумілі гроші, там, я не знаю, скільки грошей там витрачено було, скільки я там загубив ці гроші, я просто не хочу про це навіть думати. От. Проєкт, який підтримки не отримав, ніхто його не підтримав, і всім подобається, щоб олігархи, саме олігархи спонсорували засоби масової інформації, а не якісь народні були джерела фінансування. Так що я не знаю, в нього багато прихильників, які, до речі, дуже нетривалі. Ніхто з ним, з тих, хто підтримав в 2014 році, за ним не слідкує, він не цікавий. Тому, якщо хтось з його прихильників, моїх друзів,
ліпше відразу відписуватися. Отак от, людина пише про мене чомусь. А Володимир Боронін додає до цього. Конгрес поза Конституцією України нагадує мені збори у 2014 році в Сєвєродонецьку і може бути використаний так само на власний розсуд ким завгодно на зміну конституційного ладу. Ну, дивіться, пан Володимир Боронін, не знаю, хто ви такий, ну, якийсь, може, відомий там письменник на Фейсбуці. Дивіться, саме під час цього конституційного ладу, те, що ви називаєте в Україні конституційним ладом, саме під час існування цього конституційного ладу почалося фінансове зубожіння населення, почалася руйнація інфраструктури України, почалася гноблення і продовжується гноблення українських традицій та культури, почалася війна, призвів цей конституційний лад, те, що ви називаєте конституційним ладом, до втрат 7% територій держави Україна, тобто посягання на цілісність, на територіальну цілісність. Привело це до абсолютно фінансового зубожіння населення, привів цей конституційний лад до країни, яка в Європі є на останньому місці по рівню життя населення та на першому місці по рівню корупції в державних органах. Ось до чого привів цей конституційний лад. Тому я не можу зрозуміти, як людина практична, чому ви за цей так званий конституційний лад вчепилися зубами та нігтями. Він не працює. Доказом цьому є не слова Ташбаєва, що він скаже, я це аксіома, це незаперечно, да, як там пан Андрій Грачов казав. Ні. Доказом цього є те, що ми можемо бути свідками чого, да? Піти і подивитися, що відбувається, в якому стані шляхи, наприклад. Цей конституційний лад довів шляхи в Україні до стану, який, ну, набагато гірше, ніж був при Радянському навіть Союзі. До відсотку безробітних цей конституційний лад привів. До податків, які є, фактично, людина повинна віддати 55% того, що людина заробляє. Цей конституційний лад до цього привів. Ну, податки не написано в Конституції, ні. Не треба, ну, робити з мене інфузорію. Я розумію, що податки в Конституції не прописані. Але ця Конституція, яка побудувала таку роботу уряду, призвела до того, що уряд прийняв такі закони про податки. І тому ви в глубокій-глубокій сраці, я вибачаюсь. Саме ця Конституція зробила умови, щоб існував такий уряд, який зробив розмитнення автомобілів саме, ну, фактично, саме дороге у світі для людей, які є одними з самих бідних у світі. Саме ця Конституція призвела до того, що депутати у вас сидять там не рік, не два, а п'ять. Саме ця Конституція зробила конфлікт, можливий, між прем'єр-міністром і президентом країни за владу. Вони можуть там канати почати тягати. Або йти на повну зговір, да, змову якусь. Кримінальну, фактично, да? І почати дербанити цю країну. Саме цей конституційний лад зробив багато декларативних заяв, які абсолютно не підкріплені більш ніякими законами, ніякими процедурами, нічим. Бо ця конституція, вона прописала, що буде парламент, який буде сидіти там 5 років. І за 5 років вони домовляються і вирішують нічого не робити. І саме цей конституційний лад зробив так, що громади сьогодні нічого не рішають. Знаєте, чому громади нічого не рішають? Тому що люди вже дійшли до такого зубожіння, що їм до ваших громад нема ніякого інтересу. Тобто у вас є активісти, у вас є люди, і я з повагою до цього відношусь, коли люди кажуть про те, що влада – це ми, влада – це ми. Я з цим повністю погоджуюся, але цей конституційний лад, за який ви вчепилися так, саме він зробив так, щоб у вас була лише декларативна влада, а реальної влади, щоб у вас не було. І якщо у вас є реальна влада, то продемонструйте мені, будь ласка. Давайте зробимо так, щоб тергромада Києва заарештувала, усунула від виконання обов'язків і заарештувала до суду беркутовців колишніх, який зараз в полку особливого призначення міста Києва, які
знущалися над людьми і конкретно перевищували свої службові повноваження. Давайте, територіальна громада Києва, пані Рима, інші пани, хто тут ще? Тут Володимир Боронін, мій особистий, я навіть не знав, я дуже, це як це, польщен, що в мене є мої персональні біографи вже, тобто це я вже чогось в цьому житті досяг. Мій персональний біограф і спеціаліст, цей як не спеціаліст, як це експерт з моєго життєвого шляху, пан Олександр Носов. Будь ласка, продемонструйте мені владу територіальних громад. В Києві повинна бути територіальна громада. Давайте, хай ця громада заарештує цих беркутовців, посадить їх в в'язницю, і щоб ця громада зробила так, щоб відбувся суд і покарання, які ці беркутовці заслуговують. Продемонструйте мені, будь ласка, тільки не накажіть мені, що люди забиті, не знають конституцію. Підіть і людям відкрийте очі. Підіть і людям розкажіть, Київській територіальній громаді, я думаю, що така існує, обов'язково. Обов'язково. Підіть їм розкажіть. От, згідно, там дві статті конституції, там нема що чому їм, ну, очі відкривати. Там дуже, ну, очі відкриваються за 10 хвилин. Відкрийте їм за 10 хвилин очі, будь ласка. Зробіть щось з цими беркутами, продемонструйте, яка у вас є влада. Продемонструйте мені. Ну, згідно цього конституційного ладу в країні, який ви так захищаєте. Продемонструйте мені, і тоді я обіцяю, що я впаду перед вами на коліна, почну битися лобом у землю і буду вибачатися перед вами, і це буду стрімити в прямому ефірі на Фейсбуці. І там буде 100 тисяч проглядів, я думаю, якщо Ташбаєв паде перед вами на коліна та почне битися лобом у землю. Я вам це обіцяю. Зробіть, будь ласка, так, щоб територіальна громада Києва продемонструвала свої владні повноваження. Будь ласка. І ви побачите Ташбаєва на колінах. Ташбаєв на коліна просто так не стає, але якщо ви це зробите, я обіцяю, що я стану перед вами на коліна, коли територіальна громада Києва зробить так, щоб беркута сиділи зараз за ґратами. Бо вони повинні там сидіти відсторонені від своїх службових обов'язків. І треба розбиратися, на якій підставі рішення суду про досмотр палатового містечка вони перетворили в бойню. Вони перетворили в бойню. Будь ласка. Потім ми будемо про все інше розмовляти. А поки що всі ці ваші декларації і пояснення того, що у вас нема влади, лише тому, що люди просто забобонні, вони конституцію не вивчили. Оце якщо вони вивчать, які в них є права, то ми зламаємо хребет олігархату. Ага, посадіть беркутовців, будь ласка, для початку, і ми подивимося далі. Ну, отакі у нас новини, і з такими людьми я вже вам показав на Вибачаюся, дуже гучно. Атовиці, держслужбовець з Вінниці, грач Андрій Грачов, і такі пани і пані, які чомусь вважають, що Ташбаєв посягає на їх право людям відкривати очі відносно територіальних громад, і починають не просто там, ну, непорозуміння, да? Коли я щось не розумію, я людині пишу будь-кому. Навіть людині, до якої в мене немає ніяких дружніх відчуттів, я цій людині пишу і намагаюся з'ясувати, що за непорозумілість, чому він так сказав, може він помиляється, може я його неправильно поняв, і все таке інше. О, ці люди замість цього, вони одразу почали на мене якусь атаку, конкретно про чому, і стали всі спеціалістами з моєї біографії, всі дуже мою біографію добре знають. Чомусь вони не розказують про мою подорож в Москву у 2005 році. Розкажіть, ви ж знаєте про мою біографію, розкажіть мені, коли я був і скільки разів я був в Москві у 2005 році. Я вам підказку даю, да? Навіть Наливайченко про це не знав і всі інші ці ваші так звані професіонали. Розкажіть мені, що я там робив, чому я там був. Люди, мої друзі, всі про це знають. І на Фейсбуці. Ну це друзі, які зі мною... ну, в дружбі ще з 2000 року, дуже давно. А ви цього не знаєте, ви ж такі спеціалісти, ви ж такі біографи Ташбаєва, розкажи. Розкажіть мені, да. Бо всі все знають про Ташбаєва і чомусь одночасно нічого не знають.
От такі у нас справи, шановні. На жаль. На жаль. А те відео, що я з гаражу знімав, то там взагалі купа набігла, які вислухали перших 30 секунд і почали на мене наїжджати, який я поганий там проти українців. І, ну, як завжди, ознаки радянської людини. Ти приїдь сюди, і покажи, ти приїдь сюди і продемонструй. Ну, слухайте, по-перше, якщо ви про мене нічого не знаєте, по-друге, якщо вам там що демонструй, не демонструй, все одно отримуєш, ну, ви зрозуміли що, бо ви всі на словах, а як треба під стелою стояти, і щоб тітушня не набігла, то були навколо мене там 3-4 хлопці з яйцями, а все інше було жінки та каліки. І цим жінкам і калікам ми казали, відійди, бо зараз набіжуть, якщо будуть вже вбивати, ну, хоч відійдіть в сторону. І стояло нас 5 хлопців там. 5 хлопців стояло. Угу. Продемонструй. Вам щось продемонструєш, да. Вам що не дай, все не так. І ось це наші проблеми. Це проблеми нашого українського суспільства. Це проблеми того, що це суспільство не дієздатне. Не, дисфункційно це називається. Я сподіваюся, що люди почують, що Андрій Грачов ображатися на мене не буде. Повторюю, з повагою до того, що ти робив в тих окопах, але ти або помиляєшся, або ти пішов по стежці, щоб лягти в ліжко з дияволом. Я не рекомендую лягати в ліжко з дияволом. Не рекомендую цього робити. От. І наприкінці я хочу вам почитати трошки почитати спогади співпрацівника КДБ, який народився в 34-му році в Вашингтоні, але в сім'ї радянських розвідників. Потім його батько, радянський розвідник, або щось зробив не так, або ще щось. І загадково в 38-му річному віці, тобто йому було 38 років, вибачаюсь за те, що мову трошки ламаю, мені ще важко, він загадково помер. І хлопчик став сиротою, і з мамою, маму перевели з роботи розвідницької вже на там якоюсь медсестрою в шпиталь КДБ в Москві. А хлопчиком зайнялося КДБ і зробили з нього заміну батькові, нового шпигуна. І він працював і спочатку в Радянському Союзі, поки він набрав достатньо досвіду, і потім він і в Сполучених Штатах, в нього була ідеальна американська англійська мова, зрозуміло, бо дитинство прийшло в Сполучених Штатах. І це з його спогадів. Я хочу це вам зачитати вже для entertainment purposes, тобто для розваги, для якогось навчання невеличкого, щоб була якась користь, щоб не просто ви слухали мої ці розриви шаблонів, які вам. Ось що він пише, вибачаю за російську мову, але написано російською мовою і на ходу я перекласти просто не зможу швидко. Це його спогади. В 1959 году ідеологічна стойкість москвичей і гостей столиці була підвергнута тяжелому испытанию. Состоялась перша в нашій стране національна виставка США. Длилася на місяць или полтора, но вместе с монтажом и демонтажом ее работа и, естественно, работа КГБ продолжалась около года. Мы, конечно, участвовали в ней на нашем скромном семерочном уровне. Це сьомий відділ КДБ, якогось там управління. Точно не пам'ятаю, що вони роблять, але це був, здається, спостереження над іноземцями і громадянами СРСР, які йдуть на контакт з цими іноземцями. Тобто в межах кордонів СРСР. Но ярких воспоминаний и о выставке, и о работе осталось немало. Был совершенно переделан Сокольнический парк. Построена масса вспомогательных сооружений. Огромный центральный павильон, купол Фуллера по имени архитектора-специалиста по такого рода сооружениям стоит до сих пор. Сейчас мало кто помнит, откуда он появился. Фонтаны, аллеи, флагштоки.
все стало таким, каким должно быть всегда. Выставка американцами была задумана и проведена как акция массированного идеологического воздействия и, похоже, не безуспешно. Они притащили все – пепси-колу, сахарную вату, оборудование для кемпинга и одежду на любой вкус, включая меховые манто ценой $140 000, сшитые, как они кокетливо поясняли посетителям, из русских соболей. Там были компьютеры IBM и чудо-кухня, где тут же испекались всевозможные вкусноты для посетителей и администрации. Там был великолепный салон красоты Елены Рубинштейн, настойчиво рекомендовавший в одном из своих буклетов, заполнив губы помадой, придать лицу веселое оживленное выражение. Там была прекрасная библиотека, а не отдельно. Мебель, игрушки, небольшой телецентр, непрерывно показывающий из видеолент все, что американцы так хорошо умеют показывать. Там, наконец, были автомобили выпуска 59 года, которые, как помнят знатоки, отличались невероятно элегантным дизайном и скульптурными линиями кузовов. И какой же Руслик, глядя на эти машины, не понимал, что это значит любить быструю езду. Нынешнее слово «тачка» применительно к автомобилю могло появиться, конечно, только у нас. На выставке у меня была хорошая возможность пополнить свой запас английских слов. Вокруг звучала американская речь, я кое-что записывал и заучивал. Во время выставки, монтажа выставки, например, выучил название всех инструментов. Знал даже, как по-английски, плоскогубцы. Плоскогубцы по-английски, американской английской, это pliers. Нашим технарям ужасно хотелось добыть какой-то блок из системы цветного телевидения, которого у нас еще не было. И группа наружников целыми днями не сводила глаз с указанной им части аппаратуры. Стены телецентра были стеклянными. Каждый вечер, однако, двое или трое ражих сержантов морской пехоты из охраны американского посольства приезжали к закрытию выставки. Телеоператоры изымали загадочный блок, укладывали его в хорошо запиравшийся металлический ящик, и сержанты, вальяжно развалившись на сиденьях стейдж-вегона, увозили груз в посольство. Утром процедура повторялась в обратном порядке. Удалось, насколько помню, стащить кое-что из инструментов. Це, ну, КДБшники чем занимались в 59-му році в Москве. Например, устройство для сшивания пластмассовых строительных деталей, похожее на большую электродрель или маленький отбойный молоток. Им тоже интересовались какие-то умельцы. Ну, с розыгрышкой КГБ. За долгие годы работы в КГБ я не переставлял удивляться бесконечным усилиям по сворованию чего-нибудь. Образцов для покрытия... Just a second. Sonia, please. I ask you. Thanks. За долгие работы, годы работы в КГБ, я не переставал удивляться бесконечным усилиям по сворованию чего-нибудь. Образцов покрытия для беговых дорожек на стадионах, люминесцирующих красок, масса других мелочей, которые добивались силами НН. Позже я узнал о сотнях других, гораздо более масштабных, успешных и неуспешных операций подобного рода, называемых одинаково – кражи. До сих пор трудно ответить на вопрос – то ли народ, о талантливости которого нам прогудели все уши, занят какими-то недоступными нашему пониманию свершениями, отрывающими его от бытовых мелочей, то ли мы способны лишь раз в 100 лет подковать блоху, испортив, кстати, уникальную забавную игрушку, но удивив всех, что мы просто обожаем делать. В ПГУ существовало, наверное, существует и теперь, целое управление, занимающееся технической разведкой. Несколько раз мне приходилось по делам и в нерабочей обстановке встречаться с его сотрудниками. И все они казались чрезвычайно толковыми людьми. Некоторые даже имели ученые степени. Это может показаться наивным, но я часто задавал себе вопрос. А не лучше ли нам вместо занятий технической разведкой придумывать что-то самим? В этом случае случались поистине драматические эпизоды. Один из водителей, работающих в резидентуре ПГУ за рубежом, рассказывал, как поехал со своим шефом на встречу с агентом-иностранцем, кто должен был передать какой-то важный материал. Встреча состоялась на огромной автомобильной стоянке. Материал, привезенный агентом, лежал в кузове небольшого грузовичка, и в машине разведчиков поместиться не мог. Рискуя вновь попасть под наблюдение, от которого перед встречей они оторвались с большим трудом, шеф вернулся в гараж представителя, пригнал здоровенный универсал. Материал не помещался и в нем.
Во время этой возни на стоянку, не торопясь, въехала полицейская машина и объехала вдруг вокруг с обычной проверкой, все ли в порядке. Участники встречи моментально изобразили шумную беседу близких друзей. Захлопали друг друга по плечам, загомонили что-то бессвязное с перекошенными от напряжения лицами. Полицейский, не удостоив внимания яркий пример применения системы Станиславского в практической жизни, уехали. Повторить встречу и передачу материала было невозможно, и шеф пошел на безумный риск. Он наверняка знал, что было в огромном ящике. На ближайшей прокатной станции он взял автомобиль подходящего размера, который перегрузили материал. В этом же автомобиле его пришлось доставить в резидентуру. Прокатную машину вскоре после разгрузки вернули, материал отправили в союз ближайшей диппочтой. Після цього випадку ця ячейка резидентури в цій країні була заморожена на півроку. Так злякалося московське керівництво цієї самовільності, да, і що вони цю машину шукали, щоб цей здоровенний ящик того, що вони вкрали, там якийсь холодильник правильно зробити, або правильну машину. То півроку їм забороняли будь-що робити, все перевіряли, чи хтось відкрив, чи розкрив, чи спалилися вони, чи ні. Ось які були... Яку страну просрали, да? Розумієте? Це є все до цього. Це є все до людей, які, як цей розвідник правильно казав, може замість того, щоб намагатися вкрасти, або щось там, ну, займатися маячньою, може нам треба самим щось придумувати. От люди, коли вони займаються маячньою, або псевдоаргументами, або називають на чорне, кажуть біле, або на біле чорне, або коли вони будуються на ентузіазмі, коли вони не закладають базові природні інстинкти наші. А наші базові природні інстинкти – це збагатитися, да? Гарну їжу мати, з гарним сексуальним партнером секс мати, да? І все таке. Якщо ці базові інстинкти були, ну, в правильному русі, то вони призвели до зовсім інших результатів. Але ці інстинкти, вони задавлюються, і людям кажуть, ні, оце ви придушите собі, а давайте якоюсь там ідеєю, якимось там комуністичним суботником. Якщо, ну, як нас вчать люди з команди Бірюкова, да? Якщо всі почнуть сумлінно працювати, то країна одразу стане іншою. Ну-ну. Продовжуємо далі. Ну, вернемося к виставці. Москвичі валіли на виставку валом. Ми фіксували огромне кількість контактів між ними і американцями. Ясно дело, интересовали нас далеко не все, но работы было много и не безрезультатной. Был отловлен молодой военнослужащий, пытавшийся передать американцам какие-то серьезные материалы, но напоровшийся на агента КГБ. Зафиксировали немало интересных связей. Особо шустро вели себя гиды, в основном молодежь, ухватки которой довольно быстро стали нам понятны. Библиотека, вернее книжная экспозиция, на американской выставке стала объектом специального внимания КГБ. С момента открытия выставки на экспозиции появлялись какие-то солидные, хорошо одетые люди и часами осматривали книги, делая многочисленные пометки в блокнотах и записных книжках. Среди них были и известные нам коллеги из дома, ну, это подраздел КДБ, и наши технари. Соня, what's going on? И наши технари, и, видимо, сотрудники всевозможных научно-исследовательских институтов и институтов Академии наук. Они все ломанулись в американскую библиотеку. Перед выходом на смену многие из наших бригад получали списки книг, которые необходимо было изъять. В списках были книги, считавшиеся антисоветскими, художественная литература, но главным образом издания по науке и технике. Каждый вечер из небольшого особнячка, расположенного на территории парка, вывозили пару объемистых чемоданов, забитых изъятыми книгами. Американцы быстро заметили исчезновение книг и пожаловались в русскую администрацию. Там приняли оперативное решение. Около стендов задержурил бригада ДМИЛ и иногда уголовный розыск, и наши акции по изъятию затруднились, правда, ненадолго. Американцы терпеливо пополняли экспозицию. Мы продолжали воровать. Тогда по молодости это казалось веселой игрой. Сейчас вспоминать об этом горько и конфузно. В те годы средства массовой информации были таковы, что многие люди, и я в том числе, в газеты заглядывали редко.
Но то, что приходилось читать нашей прессе об американской выставке, было пропитано ханжеством и лицемерием. Казалось бы, два правительства договорились о серьезном мероприятии. Обе стороны потратили кучу денег на него. Но почему принимающей стране не проявить естественное гостеприимство и честность в оценке виденного? Однако, возможно, с участием Дома-2, подраздел КДБ, а скорее всего по указаниям соответствующих отделов ЦК, была организована целая кампания вокруг выставки. Редкий день в прессе не предпринимались попытки притвориться и убедить других, что все демонстрирующие американцами пропаганда. И нас, хорошо знающих, как живут в Америке негры, на мякіні не проведешь. Це паралелі, коли пан Андрій Грачов під Вінницькою адміністрацією нас в чомусь намагається запевнити. От. Вот, скажем, хваленые американские автомобили, прожорливы и недолговечны. И вообще, все это не по карману рядовому американцу. О, этот несчастный рядовой американец! Если бы он знал, что заботы о его благополучии не давали спокойно спать многочисленным советским пропагандистам. Ви не впізнаєте паралелі? Ви сьогодні не чуєте, як про мене турбуються, наприклад, да? Сидите в Америці. Мені один написав, подивіться, там відео, яке було з гаража, здається. Він написав, слухай, типа, що тобі треба? У тебе 7 штук, ти своїх імеєш, що тобі треба вообще? Я тебе вообще не понимаю. Твоя моя не понимаю, да? Кінохроніка старательно повторяла кадри, на которых совграждане, тобто радянські громадяни, отведав впервые пепсі-колу, с отвращением бросали картонные стаканчики. Кстати, мимо приготовлены для этого урн. На фоне салона красоты и длиннющих очередей в него, красоту там наводили бесплатно, какой русский не любит быстрой езды, да, или халявы. Звідки халява йде, я вам просто паралелі провожу, щоб ви, ну, хто цього не знає, ну це дуже цікаво, розумієте, звідки це все прийшло і чому воно залишилося. На фоні салону красоти і длиннющих очередей в нього, красоту там наводили бесплатно, оператор зняв совєтську красавицю, яка проводила перед камерою огромним гребешком по давно нечесаній голові. Мол, нате вам, обойдемся і без ваших салонів. И все же выставка запомнилась, уверен всем, кто на ней побывал. Что же говорить о тех, кто там работал? Все, кто хотел, узнали об Америке гораздо больше, чем знали до сих пор. В том числе, среди них был и я. Мне и в голову тогда не приходило, что работа тесно свяжет меня с Америкой, что я сам не раз побываю в США, что у меня появится там немало хороших, добрых друзей, приятелей, деловых контактов, и что я полюблю эту страну. Но это все было еще впереди. От такі спогади агента КДБ, людина, яка народилася в сім'ї радянських розвідників в Вашингтоні, потім потрапила після того, як ліквідували його батька. І він також дуже цікаво описує те, як багато радянських розвідників не доживали до віку навіть 60 років. І все це робилося, було дві там системи у них, або автокатастрофа, або психушка це називалося. Але це не обов'язково було психушкою, просто людину показували, поки вона ще жива, що він психушки, родичам показували, що неадекватно себе поводить, з екрана телевізора, в службовому приміщенні, тобто вони не могли пройти і побачити його навіть. І люди вже знали, що з людиною щось не так, і... Вже вони навіть робили роботу за КДБ, розкидуючи цю інформацію по родичам, по всім знайомим, що їхній там голова сім'ї, чи що, хто він там був, що, на жаль, людина схибилась і тепер до кінця своїх днів буде в психушці, а насправді його просто ліквідували, бо не було нічого більш зайвого для радянського уряду, ніж розвідник, який дуже багато чого знає. От і все. Всі ці люди, коли вони йшли і... Геройська в них було це по молодості діяльність, да, щирлісівська, вони не розуміли, чим це все буде закінчуватися.
Соня розмовляє, крім американського, який вона вчить, зараз із нею займаються серйозно. Вона розуміє ще російську мову. Українську мову вона не розуміє взагалі. Дівчинка з Нікополя, дівчинка з дитячого будинку. От така ситуація в Нікополі. Розумієте? Якщо в кого є якісь питання, я на них відповім. І повторю, сьогодні у нас ми будемо намагатися зробити, я думаю, що у нас вийде, прямий етер з Артемом Семенихіним, городським головою міста Конотоп. Послухаємо його ідеї, послухаємо його бачення ситуації. Людина закликає до створення штабу зміни влади, наскільки я знаю. Ну, я так розумію, що з паном Андрієм Грачовим в них абсолютно діаметрально протилежні думки відносно влади цієї. І розумієте, коли ви видвигаєте таку начебто аксіому, що Путін там не спить ночами, бідний там снотворне приймає, аби усунути Порошенка, то тоді під цю аксіому ви можете засунути будь-яке незадоволення Порошенком. Будь-яке. Ви будете виправдовувати лише незадоволення, яке має дуже м'яку форму і яке взагалі не впливає ніяк на ситуацію. Наприклад, ну, в мене є багато питань до Порошенка, але, як коли вони починають казати слово «але», після цього ви вже знаєте, йде вся псевдологіка вже. Біле починають називати чорним або навпаки. Таку форму, якби, незгоди з політикою Порошенка ці люди приймають. Все, що більше цього йде, більше вважається радикальніше, це вже вони штучно відносять автоматично, бо це ж аксіома, що Путін тільки дивиться, що Порошенка зняти. Да? І вони відносять, що це праця на користь Путіну, бо Путін ночами не спить і тільки думає, як позбавитися Порошенка. О. І це приводить до цієї псевдологіки, до заплутаності. Люди, ну, я вибачаюсь, для мене це настільки примітивний рівень, що я, ну, мені навіть якось аж неприємно, що я це повинен пояснювати. Соня! Маленькі дітки, маленькі бідки, да? Підросте, то вона, я навіть їй сказати нічого не зможу. Вона прийде і скаже, слухай, забирай свою апаратуру свою тут і вали, воно там десь стань на вулиці, там віщай, віщатель. Правильно? О, такі от справи. О, oh, nothing. Yeah, just be quiet there, that's all. Thank you. Відреагував. Потримала мене в коридорі влади, щоб я почекав, потім відповіла. Ну, в неї своє таке. Вона себе дуже поважає. Є таке. Що в нас з об'єднанням? Єднаються в Конгрес? Так, зараз дуже багато заявок. Я вибачаюсь, кому не встигаю там відповідати. Зараз ми це все будемо організовувати. Вже люди пропонують свої послуги для організаційного комітету. І багато людей пише. І зараз всім будемо присвоювати реєстраційні номера делегатів. І все йде як треба. Тому що ну, розумні люди розуміють, що іншого виходу немає. А дурні люди починають нам тицяти Конституцію. Починають тицяти Конституцію. О. Знову повторюю. Владимир Боронін. Конгрес поза Конституцією України. Нагадує мені збори в 2014 році Сєвєродонецької може бути використаний так само на власний розсуд, ким завгодно на зміну конституційного ладу. Пан Володимир Боронін, перша мета цього конгресу – це ну, зробити так, щоб хоча б вбивці Майдану були покарані. Тому що ваш конституційний лад щось ніяких за 4 роки покарати не може. Ви берете на себе особисту відповідальність за те, що вони не покарані. Бо ви відстоюйте цей конституційний лад. Ніхто цьому конституційному ладу не загрожує, якщо ви ще не розумієте. Все, що задача цього Конгресу в тому, щоб цей конституційний лад для початку запрацював, бо я бачу в цьому конституційному ладі з моїм досвідом життя в країнах розвинутої демократії, конституції, яких я теж вивчав, якщо ви не розумієте. Коли ви читали останнього разу американську конституцію, наприклад. Я впевнений, що майже, мабуть, ніколи, бо ну, ви були в шоці, порівнявши хоча б кількість статей американської і української конституції.
От. І це б вас змусило вже про щось почати розмірковувати, що щось не так. Але ви про це не розмірковуєте, ви вчепилися в цей лад, і я вам повторюю, на цей лад ніхто не посягає, і задача Конгресу саме в тому, в чому і ваша задача. Ви ж хочете, щоб люди виконували Конституцію. Конгрес збирається для того, щоб змусити людей, які об Конституцію України витирають ноги, які використовують Конституцію України для узурпації влади, для пограбування населення, для геноциду населення, щоб ці люди повернулися в легальну юридичну площину і почали виконувати діючу Конституцію України. Ще не йде мова за зміни до цієї Конституції, або повністю перебудувати, там, переробити, апдейтити цю Конституцію. Про це навіть мови ще не йде. До цього навіть ще не дійшло. І ще, може, довго не дійде. Для початку, перший етап, для чого збирається цей Конгрес, це для того, щоб людей, які об Конституцію витирають ноги та інші частини тіла, щоб їх змусити цю Конституцію виконувати. Як це є якимсь ворожим, не знаю, дією по відношенню до вашого світогляду, ну, от на це, от чесно кажу, в мене розуму не вистачає, щоб це зрозуміти, охопити і з'ясувати. Ну, тут вже це щось за пределами мого досвіду, мого розумового розвитку і моїх можливостей. Може, хтось мені пояснить, бо я це, ну, зрозуміти не можу, і в мене це не дуже виходить. Ну, у вас це якось воно, якось ви цей пазл там склали, да? Що людей, які хочуть те ж саме, що хочете ви, якось ви навчилися цих людей ставити протилежний кут, да? І казати ганьба. Ну, може саме тому стільки років проходить і нічого не вирішується. Може треба цю методику аналізу мислення та випрацьовування висновків, може її вже треба якось, ну, міняти чи що. До речі, пані Ріму Білоцерковську я запрошую в прямий ефір, де ми можемо на всі ці теми поговорити. І пані Рима може всім розказати, чому саме такий стан в країні. Я знаю, чому, за її думкою. Вона скаже всім, що у нас дуже гарна Конституція, але просто її не виконують, і просто треба людей змусити щось виконувати, і тоді воно змушено запрацює. Ну, я звик до того, що нікого нічого не змушують, а людей ставлять просто в такі умови, коли вони самі себе змусять, якщо треба, і все. От в цьому наша різниця, да? В мене більшовицтво, лівацтва цього практично нема. А от в деяких людях вони більш, ну, іншого не знають, у них все ліве, ліві розуміння, да? У Гітлера були ліві розуміння, у Сталіна, у інших людей, і все їм треба, щоб ліве, щоб держава зробить, держава оце, держава оте. Ну, люди, це люди, які виступають за те, що держава це я, тобто це люди з територіальних громад, які виступають за те, що саме вони можуть все це зробити, все це змінити, але при цьому в них якось оце відчуття прав окремої людини, що є правим політичним напрямком, да? І громади, і все цього, вони все одно якось це переводять в ліву площину, і вже звідтіля в них це все йде. Від пані Рими я ще відповіді не отримав, але вона ще й не прочитала моє повідомлення. З друзів вона видалилася, як я розумію. Ну, вони люди всі принципові. Всі, хто підтримує Ташбаєва, будь ласка, з моїх друзів. Як бути, ну, як чума якась чи щось таке. Ну, це така в них толерантність, що можна сказати до другої думки. От такі справи. Так, є якісь конкретні запитання, бо ефір не хочу дуже сильно розтягувати. Так, Рустам, я повністю с вами согласен, но живу во Флориде, Тампа Бей, хотел согласовать, каким образом мне попасть на конгресс. Так, пане Сергію, вам треба зайти на сторінку, набрати в Фейсбуці, в пошуковому віконці, яке зверху, на будь-якому девайсі, ви набираєте наступні слова. Перший національний український конгрес. Конгрес, будь ласка, з однією буквою «С», так, в українській граматиці. Не два, як там в англійській, а одне. Коли ви наберете, вам відкриється сторінка Конгресу, і ви прочитаєте, там є один єдиний пост, де написано головні засади, для чого він збирається і що буде на ньому розглядатися, і в кінці посту написано, як можна долучитися. Треба написати резюме своєї громадської діяльності.
за останні 4 роки і знайти двох поручителів. Якщо ви не можете знайти поручителів серед відомих людей, відомих громадських діячів, да? Тоді, ну, хоча б вкажіть своїх родичів, щоб ми могли перевірити, що ви взагалі таки існуєте і що відбувається. Тобто на цей конгрес українці всього світу, будь ласка, діаспора, не діаспора, хто завгодно, і там ми будемо визначатися. І ще раз кажу, це повинно бути стати першим альтернативним законодавчим зібранням, але зараз ще не час там розділяти і дивитися, в кого є там українське громадянство, в кого нема. Для початку всі українці повинні заслухати постраждалих і зробити свій Нюрнберзький процес за межами України відносно тих людей, які використовують державну владу для того, щоб коїти злочини. І потім, коли ми вже будемо формувати і будувати скелет майбутньої системи, тоді ми будемо вже з'ясовувати, у кого там яке громадянство, хто має право бути в законодавчому зібранні, хто не має права бути, хто може бути спостерігачем, хто на правах радника там, чи арбітра якогось і все таке інше. Це вже потім організаційні питання, які вирішувати колегіально людям, які мешкають на території України насамперед, які насамперед потерпають від цього всього свавілля, це рішення приймати їм, а не там діаспорі чи комусь ще. От. Але ми, як діаспора, повинні їх забезпечити такою можливістю, альтернативною можливістю. Питання про США. Які є відмінності між школьною освітою в США і Україні? Вчителів можна обирати, чию форму не нав'язують? Цікаво про школи почути, як взагалі школярів в США виховують особистостями, а не рабами. Система освіти в США, так, вона дуже ефективна. І школ є декілька типів. Є приватні школи. В приватних школах, як правило, є форма. Ну, це їхня гордість. Це цим вони, якби, бренд школи рекламують, якщо можна так сказати. Тобто, в багатьох приватних школах є форма одежі, така, як, ну, якісь там ці жакети, да, і дівчата, що повинні, тобто дрес-код це називається, закон, як треба одягатися, і він обов'язковий для виконання. Тобто люди, які віддають своїх дітей в ці школи, підписують бумаги, в яких вони, ну, визнають право школи вказувати, який буде дрес-код, наприклад. Багато школ є державними, вони є, називаються public school, і фінансування на них йде з грошей платників податків. Якість навчання в публічних школах, тобто в державних школах, не набагато гірше, ніж в приватних школах. Тобто це вже там, скажімо так, більше люди, якби, в приватних школах більше трошки дисципліни, скажімо так. Багато з них є християнськими, наприклад, чи католічними школами. І люди, які віддають туди своїх дітей, вони, як правило, хочуть, щоб дитина до загальної освіти отримала ще якесь направлення, наприклад, релігійне або математичний там уклон, цей так званий, да, або ще щось. От. Але публічні школи цілком адекватні. В системі освіти, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, школярі приходять і сідають за парти, де їм подобається. Де вони сьогодні хочуть сидіти, туди вони і сідають. Немає ніяких там постійних місць. І я пам'ятаю, як в Черкасах цей великий скандал з цією вчителькою, яка наїжджала там на цих учнів, і ці учні там лише маленька частина, якби, за свої права стояла, а більшість батьків цих совєтських почали захищати її там і все таке. І там, я пам'ятаю, хтось написав в якійсь групі: та ви що, оце, якщо наші діти, ну, російську мову, вони там всі російськомовні, це центр України, Черкаси, моя школа, 17-та школа, тоді вона була імені щирого українця Моїсея Соломоновича Урицького. Тобто, мій світогляд ще з 5-6 класу школи почав, ви розумієте, да, складатися. О. І там хтось написав: та ви що, якщо учні будуть собі там кожний обирати, де буде сидіти, як, що це буде взагалі? Ви розумієте, який там совок? Це такий совок, це сьогодні. Це сьогодні людина таке пише.
А в американських школах діти сідають, кому де подобається. Практично всі парти одномісні. Бо це Америка, це індивідуалізм, це не готують майбутніх солдатів та медсестер, а готують людей різних, скажімо так, напрямки. От. Що ще? В американських школах набагато менше акцент на академічні науки. Чому? Тому що математика вам потрібна тільки базисна. Скільки з вас закономо використовували в своєму житті, а у вас змушують в школі його вивчати? Він не такий складний, але фактично, хто з вас його використовував в житті? Я займався радіоелектронікою дуже багато років, і пару раз мені треба було побудувати електричні працюючі девайси повністю за власним дизайном. От тоді, може, я 4 чи 5 разів цю формулу використовував, щоб вирахувати там якийсь спротив, цей резистор повинен бути якого там скільки омів чи кілоомів. Оце в моєму житті. Нащо вам це знати, якщо ви це не будете використовувати? Тому за цим принципом в американських школах дітям голови не забивають цією маячнею академічною, яку їм не треба знати просто. Вона їм не потрібна. Наприклад, мій син потрапив в Сполучені Штати Америки у віці 11 років. Наступних 2 роки, тобто до 13 років, по математиці в американській школі він абсолютно нічого нового не вивчив. Це все було те, що він вже знав. Лише через 2 роки програма дійшла до того моменту, на якому він зупинився в Україні. Тобто вашим дітям дають багато, забагато академічних знань, які їм не потрібні. Ці знання ці люди повинні отримувати вже, коли вони будуть студентами профільного вишу, коли ці люди вже оберуть, чим вони будуть займатися. І навіть ця система дуже друга в Сполучених Штатах Америки. Друга ця система. Там настільки гнучка освіта, що ви собі просто не уявляєте. Вам кажуть, що для того, щоб отримати професію якусь, да, спочатку, перших 2 роки в коледжі, ви все одно вивчаєте якби головні, дуже теж такі загальні дисципліни. І ви собі обираєте, які дисципліни вам потрібні. Вам просто кажуть, що для цієї спеціальності вам треба 60 кредитів по цьому, 20 кредитів по соціальним наукам, 20 кредитів по філософії, наприклад. Да? А філософія – це критичне мислення, псевдоаргументи, псевдологіка. Це все філософія. Це філософія є практично в всіх спеціальностях. Вам треба 10 кредитів математичні науки, вам треба ще щось і все таке інше. І ви собі обираєте. Математичною наукою може бути алгебра, а може бути геометрія. Це ви обираєте, що вам більше подобається, що краще. Соціальні науки теж можуть бути дуже різні. Філософія теж може бути. Може бути філософія класична, може бути філософія сучасна, все що завгодно. Там не питають, що саме, і не диктують вам, що саме ви повинні вивчати. Вам сказано, стільки кредитів. Кредити, коли ви вислухали лекцію, здали по неї тести, і все, ви там отримали 2 кредити. А треба набрати 24, наприклад. Зрозуміло? І отак ви самі собі робите розпорядок, самі собі з'ясовуєте. Хочете, набувайте 5 кредитів за місяць, хочете, набувайте їх за тиждень, як хочете. Це залежить від вас, це абсолютно гнучке, абсолютно ніхто вас ні до чого не змушує. В школі, тому в загальній школі, школи діляться на 3 головні частини. Elementary school, начальних класів з 1-го, може по 4-й. Middle school, це з 5-го по 7-й. І high school. High school – це 9, 10, 11, 12. Останні 4 роки американські школярі вчаться в high school. High school – це коли вони потрапляють, теж вони діляться на freshman, sophomore, junior and senior. Кожний рік так називається freshman – свіжа людина, яка тільки прийшла. Там є трошки в них дідовщина своя така шкільна. Така, не дуже, але є. Тобто, якщо ти фрешмен, то прислухайся, що інші кажуть, і не дуже виступай. Потім sophomore – це 2-й рік, тобто це 10-й клас. 11-й клас – це junior. І випускний клас – це senior. В школах дуже розвинутий спорт. На школи витрачені в Сполучених Штатах шалені гроші. Шалені. Тут деякі школи, які в них є футбольні стадіони з всіми табло і сідушками і всіми цими ділами, так дивишся, думаєш,
Ну, взагалі не зрозуміло, що це за школа така, ну, на університет якийсь тягне. В Аризоні дуже гарні у нас школи, особливо в Аризоні. Аризона – багатий штат, вважається. І потім після школи діти обирають, що вони будуть робити далі. Наприклад, моя донька після школи, вона пішла, і перші два роки вона пішла не в приватний каледж, а пішла в ком'юніті каледж. Ком'юніті каледж – це теж як державний. Тобто там дешевше набагато навчання. Чому? Тому що спонсорується ще державою. Тобто вчителя там, ну, в них шалені зарплати. Зарплати вчителів, може, мені не треба озвучувати, щоб не почався вчительський майдан в Україні. От, ну, я знаю, що в штаті Нью-Джерсі вони там теж 66 тисяч, це 15 років тому, 66 тисяч на старт не було. Тобто молода вчителька приходить і отримує 66 тисяч доларів на рік зарплату. Поділіть на 12, дізнаєтеся, скільки це на місяць. От, і вчителі там отримують шалені зарплати, дуже вони добре себе відчувають, тому вони, ну, фокусуються на головному, а саме на якості освіти своїх студентів. І якщо ти читаєш лекції, як, наприклад, Майк Саакашвілі, то відповідні коледжі, наприклад, MIT, Massachusetts Institute of Technology, це головний інженерний коледж західної, скажімо так, полушарія, ну, може собі дозволити цій людині заплатити 25 тисяч доларів за годину лекції. Такі розцінки бувають. От. І перші два роки, ну, це такий тренд вже прийнятий. Люди йдуть в ком'юніті коледж, де дешевша освіта, але потім, через два роки, вони набрали кредити, які їм потрібні для їхньої спеціальності, або лікаря, або ще когось. Багато офіцерів йдуть в морську піхоту, в армію Сполучених Штатів після закінчення, до речі, не обов'язково Вестпойнту, а після закінчення цивільних коледжів. От. І вже після перших двох років коледжі, після того, як ти отримуєш так званий associate degree, тоді ти вже обираєш свою спеціальність. Але ці два роки ти все одно щось підібрав собі, пакет предметів, який тобі саме в цій спеціальності знадобляться. Інакше, якщо ти там половина тобі не знадобиться, то тобі треба йти їх добирати знову. І ти ще не можеш навчатися на свою головну спеціальність. А половина тоді, ну, ви задарма просто, ну, час втрачали. Розуміло, да? Тобто такий кошик ви собі збираєте, предметів, які вам потрібні для цієї спеціальності, а там все написано. Наприклад, якщо в мене, там, я хотів вивчитися на бакалавра мистецтво по спеціальності військова наука, то я показав, які в мене там майже три курси закінчені були Калінінградське училище, зробили евалюацію мого диплома, подивилися, що зараховується. Я пішов саме на цю спеціальність, бо багато тоді того, що я вивчав ще в Радянському Союзі, тактика морської піхоти, там навігація, всі ці військові, математичні, фізика, всі ці діла, вони дуже багато там зарахували. Тому мені залишалося лише добрати там, скільки мені ще треба було кредитів. І там було більше теорія менеджменту, я вивчав, вивчав керування Збройними силами, і я вивчав філософію, з якої в мене було саме фактично ніякий скор. Тобто, абсолютно, фактично, ніяких кредитів, бо історію комуністичної партії ніхто як філософію там не зараховував, розумієте? Як мені голову там забивали в цих училищах. От. І мені прийшлось по філософії багато брати класів, багато кредитів, щоб вийти на цей рівень освіти. Тому, залюбки, я з вами ділюся тому, чому мене навчили. До речі, я за це гроші платив, а вам я це передаю безкоштовно. От. От така система освіти, дуже гнучка, і тому люди, які виходять, в них досить вузький профіль, якби, але ці люди все одно навчені перепрофілюватися. Тобто людина може піти і працювати цивільним менеджером або інженером, потім стати офіцером Збройних сил, потім, відслуживши в Збройних силах, наприклад, 5-8 років, повернутися і вже стати якимсь консультантом або там відділу кадрів, да, або він з людьми, як колишній офіцер, може працювати нормально, або навіть якимсь радником по фінансам,
Бо військових, ну, дуже добре навчають тому, як працює економіка, як, ну, головні ці методи, бо коли ти йдеш в іншу країну, і цій країні треба піднімати економіку, поки ти, наприклад, в складі окупаційної влади, там, американської адміністрації, то це треба, щоб, ну, офіцери, це до, там, особливого складу нема таких, якби, вимог, але офіцери це повинні дуже добре розуміти. У нас дуже багато генералів в Сполучених Штатах являються дуже високими спеціалістами з історії, з фінансів і, ну, по громадському рівню, якби, зрозуміло. Тобто вони рівняються до ведучих спеціалістів, які ніколи там в армії, наприклад, не служили. От так. Ну, приблизно так, приблизно так. Ну, а щоб не виховувати раба, людей, дітей з дитинства привчають, що таке. Історії країни вчать, вчать свободі, вчать тому, що нема ніяких месій, нема ніяких там таких лідерів. Є визначні особи, які, ну, цю націю, да, батьки засновники нації є. Був там Вашингтон, а все, сьогодні був Рейган, да, які це були великі люди, і це все розказується. Але ніякого ідолопоклонничества або ментальності, що прийде Рейган і все за нас зробить, цього абсолютно нічого немає. І дітей учать з самого початку, і тому вони такі вільні, вони вільні, да, вони розбещені трошки, є таке, вони трошки там і хуліганять, і одне одного можуть в школах ображати, але це теж вважається, що вони вчать, ну, виживати в суспільстві. Вони вчаться, поки вони діти, і жорстокість є підліткова, це, ну, до будь-якого віку, будь-якої країни це є, і їх вчать бути більш м'якими, більш одне одного розуміти. І мені дуже подобаються їхні етичні стандарти. І саме стандарти підліки американських мені дуже подобаються. В них є багато таких речей, які ви, наприклад, робите, а в них це вважається ганебним. Судити людину вважається ганебним. Робити висновки передчасні, поки ти людину з ним особисто не познайомився, а ходити по школі і щось про нього розказувати, це в американській школі вважається дуже ганебною поведінкою. Це, ну, it's not cool. Ти не будеш крутим, ти не будеш популярним студентом, якщо ти цим займаєшся. Тебе будуть вважати якимось там чмошником, лузером. Розумієте? Вони молодці, вони в цьому своєму, якби, шкільному, наївному, цьому дитячому, якби, середовищі, вони створили свої етичні правила, розумієте? І ці люди, да, вони можуть там погуляти, побухати, особливо коли студентські роки, там наш Arizona State University, один з найпрестижніших в Сполучених Штатах навчальних закладів. Ну, наприклад, офіцер, який зі мною вів співбесіду під час моїх екзаменів на громадянство, випускник нашого університету, Arizona State University, він офіцер зараз Homeland Security, тобто досить серйозна організація, яка відповідає за безпеку країни. От. І у нас цей входить в десятку найпрестижніших вишів країни. Він не дешевий, що там вчитися. А по студентським вечіркам, оце, що ви бачите в американських фільмах, да, як вони відриваються там на цих вечірках, він займає перше місце по нації. Тому дуже багато молодих людей, випускників шкіл, просять своїх батьків переїжджати в Аризону, переїжджати в Фінікс, щоб потрапити сюди. Тут дуже круті спеціальності люди вчаться. А саме головне, в них такі вечірки, що тут поліція з ними не завжди може впоратися. І багато людей, які там скарги якісь, хто навколо університету, кампусу, там вже величезне, там ціле місто. Там ціле місто, розумієте? От, там уявіть собі якесь там МГУ чи щось таке. Оце ще більше, ніж це МГУ задрипане російське. О, розумієте? І люди деякі скаржаться, а інші люди, які тут живуть, вони їм відповідають, ну, там, на Фейсбуці чи в газетах відповідають, а чого ви там живете? То переселяйтесь кудись, ви що, не розумієте? Ви біля студентів живете і хочете, щоб була тиша, да, там після 10 вечора. Ні, такого не буде. О. Але з цих людей, які там, ці всі вечірки, да, голи, ціськи та пиво, потім з цих людей майбутні лідери нації, розумієте? І все нормально, все нормально. Це інша планета. І так, вона починається саме з системи освіти, коли людям не кажуть «шинкуй струнко». В ваших школах дітям кажуть «шинкуй струнко». Ці вчителі, їх так вчили, вони цьому навчилися, вони несуться далі. Тому реформа системи освіти є одною з головніших. Одною з головніших. Те, що я бачу перше пріоритети, що треба зробити в Україні, це перше. Вибачаюсь перед панією Рімою Білоцерковською і всею сектою
тергромад, ну, конституцію треба змінити, не будемо чіпати ваші тергромади, от що маєте, будь ласка, маєте, ніхто це чіпати не буде. Але парламент український, його треба міняти, ну, це недієздатна структура, його треба поміняти. Тобто, міняємо відношення між гілками влади, щоб була справжня check and balances, як в Штатах, щоб вони одне одного могли в в'язниці сажати повністю, одне одного могли сажати в в'язниці, тоді буде, що толк тоді буде, зрозуміло, да? Це перше. Друге, реформа правоохоронних органів. Третє, реформа оподаткування, воно повинно бути зменшено в 2,5 рази, як мінімум, або в 3. Четверта, реформа інфраструктури, тобто шляхи, всі ці діла. І п'яте, реформа освіти. Це саме головне. Все інше з цього вийде. І охорона здоров'я з цього вийде, і все інше. Все вийде з цього. Але ці 5 головних напрямків, їх обов'язково, в першу чергу, бо інакше ми втратимо. Якщо ми переможемо, плоди цієї перемоги ми втратимо, якщо ми не будемо чіпати ці сфери, скажімо так. Чи можливість спостерігати за списком запрошених? Ні, пані Надія Шипак. Списки запрошених будуть таємними, я думаю, і нікого ми не будемо нічого там сильно оголошувати. І я думаю, що не треба дуже роздивлятися, хто їде, а хто не їде. Оце, хто там їде? Грицько їде? Ну, то й я поїду. Ні, а що, кума не їде? Ну, то й я не поїду ніколи. Розумієте? Позбавляйтеся. Ви для себе вирішить. Ви хочете бути, приймати участь, ну, це повинна стати історична подія. Хочете ви бути частиною цієї новітньої української історії, чи ні? А хто поїде? Ну, яка там різниця? Ми не хочемо, щоб комусь там влада, бо влада буде чинити шалений спротив. І давати будь-яку інформацію, хто їде, хто не їде, я не думаю, що це дає якусь ну, користь або що ще. Може, якийсь там особи такі вже, я не знаю, знамениті чи що, може, якщо вони будуть вважати за потрібне, вони можуть добровільно там у себе написати, я буду делегатом цього конгресу. Це вже їхня справа, але ми оголошувати нічого не будемо, і кожен для себе повинен сам вирішувати. Можливо, пропонувати людей, які хотілося б побачити чи почути. Так, людей пропонувати можливо, бо багато лідерів суспільної думки, багато активних людей, вони отримують персональне запрошення обов'язково, навіть якщо там позиції в чомусь розходяться, це не є ну, причиною, щоб цих людей не запросити, наприклад. При побудові скелету системи використовувати як зразок уже існуючі успішні системи демократичних держав. Так, обов'язково. Я вважаю злочином робити соціальні експерименти над українським народом. Досить вже, досить. Це люди натерпілися більше, ніж хто ні. Я не знаю, може ще якісь там африканські нації, де там це кровопролиття сторіччями не закінчується, може вони теж приблизно стільки натерпілися. Але в християнському світі, я вважаю, немає іншої нації, яка вже стільки потерпає, скільки українська нація. Тому досить ставити соціальні експерименти. Експериментувати над людьми досить. Треба брати те, що працює, те, що доказало свою працездатність, те, ті умови, в яких українці розквітають, ті ж українські діаспори, і застосовувати їх, якщо треба, то силою. А потім будемо все вдягати в вишиванку, коли воно запрацює. Котрі години буде діалог з Семенихіним? З Семенихіним діалог повинен бути 9:30 за вашим часом. Чи спілкуєтесь ви з організацією «Суспільна система»? Як підтримують засади зміни системи? Що ви декларуєте? З ніякими організаціями ми не спілкуємося. Ми пропонуємо організаціям приймати участь у Конгресі. І там вже їх думку буде обов'язково почуто. І якщо в них є раціональна, конструктивна пропозиція, я думаю, що це тільки буде допомагати. А спілкуватися? Просто спілкуватися поки що немає якби про що. В іспанській школі ребенок може туснути на уроці, його ніхто не буде. Кожен має коврик для сна прямо на полу. Ну, може в іспанців там свої якісь, в американській школі спати на уроку нікому не дозволять і будуть будити цю дитину. Але, так, да, цікаво.
Ростам, він хоче жити в США, в Україні питання. Чому твір Лесі Українки «Бояриня» нема в шкільній програмі? Пані Світлана, я вибачаюсь за свою недостатній рівень освіти. Я не знаю, чому цього твору немає в шкільній програмі, що там не так з цим твором, тому що якщо я його навіть і читав, то це було в дитинстві, а може взагалі його навіть не читав. Тому я вибачаюсь. Не можу вам відповісти на ваше питання. Скільки дітей в класі, будь ласка? Ну, дітей в класі, ну, як правило, десь 20-25, ну, 30 може бути. Ну, не бачив я класів, де є по 45 дітей, але є недолік вчителів, як це недостача вчителів, тобто іноді класи бувають трошки переповненими, і також розвинута система вчителів, які є заступники. Тобто це волонтери, це люди, які в свій вільний час, наприклад, можуть іти і чомусь дітей навчати, там вони складають якісь якби іспити, перевіряють їх рівень знання, рівень, головне навіть не рівень знання, а рівень, як людина себе поводить, як вона з дітьми себе поводить, як вона там, ну, зрозуміло, щоб не конфліктів, нічого не було, зловживань, щоб ніяких не було. І така людина заміщає, дуже часто є такий substitute teachers, вони називаються, і вона заміщає головних вчителів, тобто допомагає процесу, бо вчителів трошки не вистачає. Дітей в нас все більше і більше, і країна продовжує бурхливо розвиватися. В школах навіть є дитячі садки для дітей школярів. Ну, я не знаю в школах, що були дитячі садки для дітей школярів. Це щось таке ви вже розказуєте з фантастики. Але в коледжах, в кожному кампусі обов'язково є дитячий садок. Тому що в кампусі навчається не тільки молодь. В кампусах можуть навчатися або приходити на якісь навіть вечірні заняття, чи ще що. Люди тут навчаються, тут люди є в 60-річному віці, які йдуть в коледж і чомусь навчаються. Зрозуміло, да? І цих людей, якщо діти, нема куди діти, а діти, дітей вдома одних залишати не можна в Сполучених Штатах Америки, не знаю. До якого віку? Ну, я думаю, що до 15-річного, ну, 14-річного може точно. Тобто, якщо дитині там 11-12 років, її одну дитину залишати вдома не можна, і ця дитина повинна бути або з бейбісітером, тобто нянечкою, чи хто там буде дивитися, або ну, десь розміщена, тому дитячі садки на території коледжів є. На території школ дитячих садків не бачив, немає, не розказуйте і не лякайте громадськість, що всі будуть думати, що тут в 13 років всі дівчата вагітними становляться і потім в школу з дітьми їм треба ходити. Може, хтось там раді якогось експерименту десь там в якомусь селі щось і поставив, не знаю. Так, а хтось мені просився в ефір? Ні, це була помилка. Хтось не ту кнопку нажав. Семенченко пробує вийти в ефір. Ну, давайте подивимося, якщо Семенченко є у нас. Та що ж тут відкривається купа якісь вікон? Так, я його запросив, але я не бачу ніякої реакції. Мені здається, що він зараз на комп'ютері. Є Семен? Так, добре, дайте я подивлюся. Бо треба, щоб біля нього була іконка, але я його не бачу ніде. Так що, якщо він хоче вийти в ефір, йому треба надіслати запит. Він знає, як це працює. І це робити з телефону. Якщо з його власного телефону це не працює, значить взяти телефон когось іншого.
Так, якщо Семен хоче долучитися, то йому треба або написати зараз, або... Рустам, как я благодарен тебе за такой широчайший обзор. Американская образовательная система, ведь это и есть разница в дебилизме, совковом обучении, цивилизации. Ну, вы зрозуміли. Да, багато студентів спитайте, хто їздив на Захід, вони, їх можна почитати, вони в Фейсбуці діляться, вони теж в шоці. Ну, їх шокує перше, що ніхто тебе не змушує, ніякої обов'язкової програми навчання абсолютно немає. Ти собі обираєш, що тобі потрібно. Ти обираєш, що ти будеш вивчати, в яку ти йдеш діяльність, або менеджмент, да? Або там інженерна якась справа, або адміністративна справа, або ще якась там архітектурна справа. І тоді тобі дається вибір, чого ти повинен сам набрати, навчитися для того, щоб потім вже на наступних роках це робити. Моя донька зараз вчиться в коледжі, наприклад, в Манхеттені, штат Нью-Йорк, і вона зараз перші два роки вчиться, і вона вже за ці два роки, здається, 15 разів вже поміняла свою думку, ким вона хоче бути. Останнього разу вона хотіла доктором. Вже я дізнався декілька днів тому, що доктором вона вже бути не хоче. Вже щось нове. Вона вже там і все, що завгодно. Коротше, розберемося потім. Вже буде другий рік довчатися, то тоді розберемося. Так. Так, Фаріон пішли. Давайте не будемо обсмоктувати, хто там який. Давайте. Ну, не будемо совковськими людьми. Ну, Фаріон, ну, є така Фаріон, да? Ким вона була? Комуністкою? Стала, ну, націоналісткою? Ну, добре. Слухайте, були комуністи-націоналісти, їх зачислили, да? Згідно документів ЦРУ, їх зачистили в 30-х роках. Були люди, які пішли в комуністичну партію, сподіваючись, що УРСР стане спочатку, порядок наведеться як держава, а потім ця держава з'являться умови для того, щоб вона стала самостійною. Пішли люди в комуністичну партію саме з такими ідеями. Їх успішно в 30-х роках Сталін зачистив. Це були так звані націонал-комуністи. Може, пані Ірина Фаріон з таких? В групі «Батьки Союз» про школи можете купу совку прочитати. Так. Так. Розкажіть о Семенченка і Саакашвілі. Я не знаю, що я вам повинен розказувати про Семенченка і Саакашвілі. Семенченка я вже 4 роки шукаю докази, ну, результатів його аферизму, бо, ну, багато людей мені розказує, який він аферист. Вже 4 роки я шукаю, ну, якийсь Porsche Cayenne, або якийсь рахунок якомусь банку, або якийсь там маєток. Поки що за 4 роки я нічого цього не знайшов, але продовжую шукати. От. А Саакашвілі, ну, Саакашвілі це був шанс найняти на роботу висококласного менеджера, який, я вважаю, українське суспільство вдало, просрало, як і багато інших можливостей і шансів на протязі 26 років юридичної незалежності колишньої Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки. В Америці школярів вчать такі мудрості. Там кажуть, Бог дає шансів всім однаково. Так, да, іноді людина народжується в дуже бідній сім'ї, і іноді людина народжується в аристократичній якійсь там сім'ї мільярдера, наприклад. Да? Так, тобто старт в них не однаковий. Можливості на старті в них різні. Але шансів їм Бог дає все одно однаково. І там же люди діляться на winners, тобто переможців, та losers, тобто програвших, саме тим, як вони використовують свої шанси. От і все. Тобто я можу сказати про українське суспільство, що воно поводить себе як лузер. Тобто лузер буде сидіти на дивані, в рваних шкарпетках, навколо кубка. Американський лузер. Він сидить в трейлері, бо на хату в нього грошей немає. Він не може змусити себе дисципліновано там, чомусь навчитися, отримати професію, там, працювати сумлінно. Ну, щоб його не змушували це робити. І все, тут же ніхто ж не змушує, розумієте? От, і він сидить дря у цих шкарпетках, в цих майці. Wife beater, да, щоб жінку бити, да, перекладається.
навколо купа цих пом'ятих баночок з пива, да? І це він дивиться в телевізор, це влупився, да? І дивиться там якісь роднековські свої серіали і розсусолює, чому те не можна зробити, чому це не можна зробити. Це типовий лузер. Да? Тут багато лузерів, тут в школах студенти, діти, да? Старшокласники, їм дуже важливо не бути лузером. Лузером це бути це взагалі. От вони всі стараються одне перед одним, щоб не бути лузером. Да? От. І українське суспільство, ну, поводить себе як лузер. Коли у вас виникають шанси, а шанси виникають не кожного дня, якщо хтось це не розуміє, а в житті людини не кожного навіть року, і коли в тебе є шанс, і ти не зміг його використати, то ти тоді не в категорію переможців попадеш, а в категорію лузерів, да? Програвши. Це що я бачу, а розмови там про те, якої він національності, ну, я вважаю це середньовіччям. Я з американського суспільства. Ви уявляєте, в американському суспільстві почнуть обговорювати національність людини, яка є кандидатом там, на посаду доктора, да? Якогось там головного лікаря якогось госпіталю, наприклад, да? Або там менеджера головного, да? Chief Executive Officer в сучасному корпоративному світі. Чи financial officer, якщо хтось почне обговорювати, якої він національності, ну це вважається, ну, пещерний вік, розумієте? Це, ну, камінь привалі, да? Бо вітер дує. Ну, я серйозно кажу, а у вас на повному серйозі це обговорюється. Ви розумієте різністю? Ви розумієте, як на вас дивляться люди з сучасного суспільства? Це навіть в Німеччині не обговорюється, в країні, де, я вибачаюсь, такий був нацизм, що там казати, да? Навіть там це не обговорюється. Дивляться на якості людини. Дивляться на якості людини. У випадку Саакашвілі на ці якості абсолютно ніхто не дивився. Ну, може, ті, хто його підтримував. Ті, хто його критикував, останнє, про що вони казали, це про якості ділові цього менеджера. Ні, вони про це не казали. Вони казали про будь-що завгодно, що Грузія не така. При цьому не, жодного разу не, навіть не будучи в Грузії. Вони розказували, якщо він такий там, демократ і все таке, то чому він в Грузію не поїде там, сюди і все таке. Так правильно, він зробив так, що навіть його можна засудити. Розумієте? А не як Кучма у вас ходить і користується всіми пільгами держави. Відчуваєте різницю між Саакашвілі і Кучмою? Да? І все таке інше. Ну, тобто, ну це довго можна про це розказувати. Я думаю, що розумно людям все вже зрозуміло, а люди, які недостатньо розумні, або які придумують маячню, штучно придумують дилеми, якої не існує, ну вони, вони хочуть гарно жити, але вони хочуть, щоб якось це сталося без їхньої участі, як я розумію. Ну, тому вони... Хто хоче гарно жити, а не хоче для цього підірвати сраку з дивана? Це цей лузер, який в Вест-Вірджинії сидить, навколо нього купа цих пустих баночок з-під пива, да? Піца там вже присохла за 3 дні, він в цій маці сидить, дивиться телевізор і нічого не робить. Це лузер, це типовий портрет лузера. Які питання ставлять людині на співбесіді щодо набуття американського громадянства? Як і з питанням мови? До мови вони ставляться дуже толерантно, бо багато людей, в яких словниковий запас фактично 50 слів, це я знаю точно, це навіть друзі мої такі, вони отримали американське громадянство. Але ти повинен розуміти в історії США, ти повинен розуміти в фундаціях, на яких побудовано це суспільство, і ти повинен також розуміти роль свою в цьому громадянському суспільстві і цінності, за які стоїть американська нація. Це національна держава. Ця держава заснована за національною ознакою, і ця держава є націоналістичною. Сполучені Штати Америки – це націоналістична держава. Це все треба розуміти. Ну, багато людей просто щось там вивчають,
просто щоб здати екзамен, потім повертаються на свій Брайтон-Біч. Через 3 дні вони вже все забули, що вони там вчили, просто зазубрили, навіть не зрозумівши це. І продовжують жити в своєму совку. І там, ну, цю мову треба чути, цю суміш англійської з одеською, це треба чути. Вам одним слайсиком или на пісіки порізати? Це треба туди потрапити і почути. І хто дуже за Радянським Союзом, ну, сумує, ви його ніде не знайдете, тільки в Южному Брукліні на Брайтон-Біч, там всі вони, як при Брежневі, як ходили, як міркували, все так залишилося. Ну, як на машині часу туди потрапляєш. Я намагався триматися якомога подалі звідтіля. Я не для цього в Америку приїхав, щоб потрапити в Радянський Союз. Чи є в школах батьківські комітети, яка в них функція? Ніяких батьківських комітетів в школі немає, в американській. Ніяких батьківських зібрань в американській школі немає. Ніяких грошей на якісь незрозумілі там проєкти з батьків в школах американських не збирають. Батьки потрапляють в школу лише під час якогось новорічного там, чи цього різдвяного концерту, який для них підготували школярі разом з вчителями. Тоді батьків запрошують, батьки приїжджають там, це там вечором, наприклад, в спортивному залі чи десь ще. І там батьки сидять і дивляться на своїх чад, і що вони там виконують. І це дуже приємна така атмосфера. Був, бачив, приймав участь, дуже сподобалося. І більш нічого я про школу не знаю. Я знаю, що дитину туди відвіз, або школьний автобус приїхав, забрав, броньований такий, що нічого з ним ніколи не станеться, там діти повністю захищені. От. І діти зі школи приїхали. Більше нічого не знаю, що там відбувається. І не хочу знати, в мене є робота, в мене є свої справи вдома, в мене є свої стосунки з дитиною. Ще мені не вистачало якихось школьних там проблем. Нічого цього ми не знаємо, вчителя повністю тримаються під контролем. І іноді, коли з дитиною є якісь психологічні проблеми, тоді тебе можуть, ну, подзвонити тобі, що ти прийшов, і побалакати з каунсел. Тобто це людина, яка не є вчителем, це є людина, яка або Dean of Students, тобто це Dean of Students, це начебто вашого завуча чи щось таке, це люди, які дивляться на паттерни, тобто що відбувається в поведінці дитини, і якщо щось таке, що вже треба увагу цьому, або порадитися, може, з батьками, може, в сім'ї щось не так, і дитина в школу йде, і з цим приходить в школу, і там якась починається проблема, то тоді це такі випадки, це дуже рідко, ну, коли трапляється, і якщо це трапляється, то для цього є підстави, щоб побачити, що з дитиною щось не так, дитина, може, переживає там щось, що ще таке. А щоб були батьківські збори, або щоб прийшла якась бабулька, як школу номер 17, міста Черкас, і сказала, так, якщо б ця вчителька її б не наругала, я б сама її там сраку набила би, щось таке. Ну ви вибачте, да, такого. Такого ставлення до дітей не є, не буває і бути не може. Іван Прокопович, чого без мене? Я не знаю, що ви маєте на увазі. У нас феодальний атеїзм. Не знаю. 21:30. Да, що, я вже запізнююсь? Вибачаюсь. Скільки там у вас зараз? 10? 10 плюс 9 – це скільки? Та ні. Ще 2,5 години. Мені ж математику треба, це допомогло, да, вираховувати, який у вас час. Так, пан Володимир Шатько, ви хочете відпочити? Ви там починаєте всіх відволікати, чи що там відбувається? Пане Олександр Федорченко, Брест, я вас вітаю. Дякую, що приєдналися. Так, Шатько явно. У нас явно, як папуга, почав одне і те ж питати. Рустама Свободи, будьте приглашати на конгрес. На конгрес ми запрошуємо усіх. Партія Свобода не є партією, яка дискредитувала себе корупційними якимись оборудками. Якщо є, може, якісь у когось питання до керівництва партії Свобода, це зовсім інше.
Це, будь ласка, не плутайте з якоюсь організованою роботою по розкраданню, наприклад, країни. Партія «Свобода», ми по сьогодні пам'ятаємо, скільки загинуло членів партії «Свободи» на Майдані. Ми пам'ятаємо, скільки людей пішло захищати незалежність України. І представникам партії «Свободи», як багатьох інших патріотичних націоналістичних організацій, будь ласка, запрошуємо, просимо приймати участь у першому національному українському конгресі. Я думаю, що люди для себе повинні розуміти, що це треба, ну, робити обов'язково. Це дуже важлива подія, яка може, скажімо так, зробити цей корінний перелом, да, у цьому незрозумілому порушенні балансу влади між народом та державними установами України. Хто це написав? Альона Парфенова. Зібрань нема в школах, батьки потрапляють в школу тільки під час концертів. Ну, так воно є, да. Або спортивні змагання якісь там, чи щось таке. Не захистили Саакашвілі. Так, не захистили. Це суспільство людей, які, ну, якби, є потенційними жертвами вже. Якщо ви не захистили Саакашвілі, то і вас ніхто не захистить. От ви станете там над толпою, да? От ви почнете спочатку на весь під'їзд, да, чи площадку свою щось таке казати, і ви станете лідером цієї площадки, а потім лідером своєї дев'ятиэтажки, а потім лідером, може, свого мікрорайону. Да? І потім, коли ви вже стали лідером мікрорайону, вже на вас влада звертає увагу, чи не є ви загрозою їхньому засобу існування. Паразитичному. Якщо ви є вже на цьому моменті загрозою, то влада починає з вами боротися. І за вас ніхто не заступиться, тому що ви не звикли за когось іншого заступатися. Бо вас почнуть розбирати по тіскам, про вас почнуть розказувати історії, як вам діаспора в 2014 році, яка не знала навіть, хто я такий, а я їх не знав, як біографи мої з'ясували, діаспора на мене великі надії поклала. В якому вигляді? Ну, хотілося б, щоб хоч в матеріальному, бо один раз мені треба було летіти в Вашингтон терміново. Причому терміново. Там не просто, що я повинен був чимось допомогти, а там ще перекладач, який розуміється в військових термінах, взагалі його немає, і треба, щоб я там був. І я зняв, я вибачаюсь, в мене 70 дюймів телевізор Sony 3D LED висів на стіні. Ну, незрозумілих грошей коштував. $3000 він коштував. Я його продав терміново, виставив, як у вас у Олекс, виставив в об'яві в Фініксі за 1500. Його через 2 години приїхали і забрали мене цей телевізор. На ці кошти я полетів в Вашингтон. То я щось не розумію. Де та діаспора? Чому я повинен бути з хати виносити? Я з хати буквально виносив, щоб вам допомогти. А тут діаспора на мене такі надії, а я все там просрав, чи що він там написав. Ну, ну, на що ви думаєте ці казочки? Так от такі казочки про вас придумують, що ви там не з того під'їзду, що ви взагалі в цій хаті не живете, наприклад, да? Незважаючи на те, що ви там все життя може живете. Чи ще щось придумують, і все. І за вас ніхто не заступиться, і вас усунуть як лідера, зламають. І ви такий зломаний по життю далі і підете, і будете розказувати, який ви були лідер, і все таке інше. І воно повторюється і повторюється, тому що у вас є жаль. У вас є жаль. Ви можете пожаліти когось, але любові вас не привчили, у вас нема любві. Ви не любите одне одного. Ви можете пожаліти одне одного, але у вас нема любові справжньої. Так. You have to stay quiet, girl. А чого вам соромно? Тут на Заході, в ЄС, наших розумників, котрі ненавидять Саакашвілі, кажуть, що він популіст. На моє питання, чи він хоче побувати в Україні то саме, що в ЄС, то вони сказали далі, що... Ну, не можу прочитати, ви дуже пишете. Ну, ясно, я розумію. Це називається подвійні стандарти. Вони будуть розказувати, як погано в ЄС, при цьому своїми сраками сидіти в ЄС, а не їхати в Україну, да, і там... піднімати її, да, або будувати щось. Семен через годину вийде. Ну, добре, вийде, тоді вийде.
Куди надсилати список делегатів? Повторюю, сторінка в Фейсбуці називається «Перший національний український конгрес». Конгрес однієї букви «С». Там є один єдиний пост, ви його читаєте, там в кінці є адреса електронної пошти. В ту адресу електронної пошти ви пишете заявку. Це може бути індивідуальна заявка, це може бути заявка від якоїсь там територіальної громади або якоїсь там групи людей, де ви можете написати, що ми от тут зібралися, наприклад, селом, да, або там райцентр якийсь, да, і ми думаємо про те, щоб направити вам там двох, трьох, чотирьох, наприклад, делегатів на цей конгрес. Тобто зберетеся там грошами, бо людям треба доїхати до європейської якоїсь держави, декілька днів там треба знаходитися, це все ж таки витрати і... Вибачаюся, але бананів у нас, як то кажуть, немає. У нас немає ніякого там спонсора, якогось олігарха чи ще когось, хто просто там маніпулює. Якась людина там взагалі написала, що все. Одна людина, я прочитав сьогодні, написала в якийсь коментах, що будь-яка націоналістична організація за кордоном – це організація, створена на гроші Кремля. Ну, що я можу сказати? Ця людина дуже добре розуміється на своїй кухні, де там хто і як. Тобто у нас немає бананів. У нас немає олігархів або Кремля, який нам може кинути там пару ешелонів грошей. Тому нам треба про це все міркувати. І у кого є гроші, хто заробляє, наприклад, як я, то я додаю цей фонд, я ці гроші якби, ну, даю на користь суспільству. А делегатам багатьом треба подумати про біопаспорта насамперед, отримати їх. І про те, хоча б, щоб ви туди доїхали, звідти приїхали. Там вже будемо дивитися, що ми будемо робити. Ну, я сподіваюся, що до наметового містечка не дійде. Там ви можете знайти, тобто, адресу електронної пошти і туди направляти. І, будь ласка, будьте терплячими при отриманні відповіді. Іноді, ну, 3-5 днів треба почекати, бо дуже багато людей подає. І люди, які відповідають, не справляються з цим. Домашнє завдання є. В американських школах є домашнє завдання. Завдання, як правило, воно дуже необ'ємне, досить легке, щоб дитина багато часу на це не витрачала. Бо дитина повинна нормально відпочити, щоб знову бути сфокусована на наступний день. А не так, як у вас ці діти, в них вже очі на лоба лізуть. Очі на лоба лізуть, а Шулявський міст устав. То щось тут не те. Не здається вам? Так, ну ми тут не будемо рекламувати свободу, бо те, що ви кажете про свободу, можна сказати про будь-яку фактично партію. І відбудеться суд з Девітом Саквареллідзе. Ну, я про це нічого не знаю. Як ви ставитесь до Андрія Полтави? До Андрія Полтави я ставлюся як до людини, яка придумала собі цей ілюзорний світ, також як цей товариш, якого показував на початку цього відео. Я почув його дискусії навіть з людьми, які дуже добре розуміються, і в нього є відповідь завжди на якісь, ну, такі нестиковки, такі явні. І ці відповіді він навчився робити, лише маніпулюючи псевдоаргументами, псевдологікою. Там видно, ну, це якби легко доказати. Ця людина, в неї проблема, що в неї нема західної освіти, і філософію західну сучасну вона не вивчала, критичне мислення, тобто він навчився швидко реагувати на ситуацію, да? Але він працює з таким набором сентенцій, якби стандартним. Да? От, він розумна людина, він швидко реагує, але в нього цей набор інструментів, він дуже обмежений. Він дуже обмежений, і там багато псевдоінструментів. Тобто, там, наприклад, якась вивертка, да, або якийсь ножик, зроблений не з металу, як він повинен бути, а з пластмаси або пластиліну навіть. І він просто його кладе і демонструє, що ось в мене, да, є ножик, але це не справжній ножик, це муляж, розумієте? І це оце і є псевдологіка. І коли його там інший блогер вже прям питає, як це так, а що ти їм тоді не довіряла, сьогодні вони вже інші чи що? І він постійно знаходить якусь відповідь у вигляді маніпулятивної псевдологіки, щоб виправдувати свою точку зору. Тобто він в своїх дискусіях з розумними людьми, тобто його сферу діяльності, коли він там душить вату, я не розглядаю. Я кажу, коли він дискутує з розумними критично мислячими людьми,
то він, йому важливо не знайти правду, да? Або в ході дискусії прийти до якоїсь нової переоцінки ситуації, да? Якоїсь еволюції в своєму світогляді. Ні, йому важливо захистити свою, так як він це бачить. В нього видно цей пріоритет. Він не, навіть коли він веде бесіду, ви чуєте по його словам, що в нього немає самокритичності, вона абсолютно відсутня. Наприклад, коли я починаю спілкуватися з людиною, і я відчуваю, що людина більш компетентна, або навіть також самокомпетентна в цьому питанні, як я, і має другу точку зору, я одразу поступаюся своїми позиціями, я одразу трошки відходжу назад, я одразу починаю сам себе більш так критично сам до себе відноситися. Може, я щось не розумію, давайте ще раз мені об'ясніть, і все таке. У Полтави це відсутнє. По Полтаві видно, що він, йому не цікаво знайти якусь, може, трошки відрізняючуюся точку зору від того, що він для себе вже побудував цю будочку, і в цю будочку сів, і тепер він її захищає будь-яким засобом, також за допомогою псевдологіки. Те ж саме, цей же комплекс, це саме справжній психологічний комплекс, ми бачимо у цього Андрія Грачова. Він для себе зробив висновки, він спочатку обурювався, потім там привезли якісь бинти, якісь там ліки привезли в окопи, і він вже по-іншому на це подивився, і він вирішив для себе, та ні, я був неправий там трошки, да, воно все змінюється, воно все краще, і все таке. І він не розуміє, що є імітацією, що є тимчасовою мірою, а що є справжніми змінами. І тепер багато нестиковок, бо він вже, ну, висновки зробив зарані, да? І тепер він вже їх починає цю псевдологіку. Ну, це ж аксіомо. Ну, ви знаєте, що Путін хоче Порошенко зняти. Ні, я не знаю, я не впевнений на цьому. Я навпаки думаю, що Путіну дуже вигідно мати такого президента, як Порошенко, в Україні на сьогодні. Який вдає, що начебто Заходу, а, тобто де-юро Порошенко Заходом, а де-факто Порошенко Сходом. Розумієте? Ну, це ідеальний помічник справі Путіна по тому розладу України. А якщо стане, не дай Боже, економічний колапс, до якого вони йдуть семимільними кроками, то, ну, економічний колапс Сполученим Штатам Америки не треба. Вони бояться економічного колапсу України. Саме тому вони постійно там затикають якісь дірки грошами американських платників податків. А Росії колапс економічний дуже треба, бо це вони тоді зайдуть миротворчим контингентом своїм на своїх БТРах, на своїх танках, да? Для захисту своїх співвітчизників російськомовних і взагалі своїх братерського народу, да? Малоросії, чи як вони там скажуться. І все, і скажуть, що от всі ці майдануті, всі ці націоналісти, ось до чого вони довели країну, а ми зараз вам російські пенсії. І ви розумієте, скільки людей за ці російські пенсії продадуть чорту душу в один день буквально. І познімають свої вишиванки і повдягають кокошники. Розумієте? Саме їм це треба. Тому такого президента, як Порошенко, я вважаю, Путін повинен цілувати в сраку, що він фактично і робить. Гордон сказав, що Тягнібок здав Крим. Те, що сказав Гордон, це є спекуляцією. Це є думкою однієї людини, яка є суб'єктивною. Ця думка повинна бути підкріплена багатьма фактами та іншими джерелами. Я теж можу багато чого сказати. Про мене можна сказати, як я просрав довіру діаспори в 2014 році. При цьому ні я діаспору не бачив, ні діаспора про мене нічого ще не знала. Так що, будь ласка, критичне мислення включайте. Рустаме, дуже прошу вас підняти тему про підступну спробу Порошенка відкриття другого Западного фронту АТО номер 2. Для цього розширенці потужні готують розкіл головними українськими союзниками. Дивіться, саме так це робить Кремль. Я вже казав, що Кремль, ну це за даними розвідки, за даними політичної, дипломатичної розвідки і всіх інших, там у нас дуже багато їх в Америці, і, ну, може хтось дивується, але вони насправді працюють. І за даними розвідки, вони працюють на розкол політикума в Сполучених Штатах Америки, вони працюють на відторгнення, тобто на погіршення будь-яких міжнародних стосунків Америки з будь-якою іншою країною, вони працюють конкретно на розкол Євросоюзу, конкретно вони постійно підігрівають всі ці націоналістичні настрої, або, але не справжні націоналістичні, а більш такі, як шовіністичні, як нацизм і все таке. Там, ну, росіянам це дуже близько, шовінізм, да? І неповага до інших там етносів або національностей.
От. І це вони витрачають на це купу, шалену купу грошей. В них потужна пропагандистська машина на це працює. Розкол між Україною і сусідами на Заході є однією з головної задач Кремля. Тобто розкол України з Литвою, странами Балтії, розкол України з Польщею, розкол України з Угорщиною, Румунією, всіми Молдовою, всіми цими країнами, які показали, що можна жити трошки краще, трошки безпечніше, трошки цивілізованіше. Дуже важливо для Кремля, щоб українці це не сприймали, щоб українці це сприймали як вороже. Бо так, ну це КДБшні чернетки, саме так настроювали завжди радянський народ. Да? Казали, що всі ці люди, всі ці країни, це вороги, вони тільки лізуть, що вони тільки хочуть щось і все таке. Ну, настропуляли. І вони цим займаються зараз, бо так їм легше впливати, керувати, коли всі окремо, коли нема допомоги, коли ніхто не допоможе. Те, що багато українців на це ведеться, також як деякі польські націоналісти. Ну, в кожному суспільстві, в кожній країні є люди, які є не дуже розумні або недалекі. І так, якщо порохоботи саме акцентують увагу на цьому, то знову я розказав про руку Кремля, анатомію руки Кремля я розказав досить тут, здається, логічно і послідовно. Рустам, извини, что надоедаю, но так как я не много знаком с Саакашвили и Саакварелидзе, я умоляю, только с ними тебе необходимо решать такое, как я разумею, питание. Никто не забороняє Саакашвили и Саакварелидзе доєднуватися до ідей и, не знаю, бути присутніми на конгресі, бути там почесними гостями цього конгресу, свої думки викладати чи ще щось. Але ніякий Саакварелидзе, ніякий Саакашвілі за українців не зробить те, що українці повинні зробити. Українці повинні встати з ліжка, заправити його, підмести підлогу або пропилисосити, навести порядок в туалеті, в ванні, і піти в нову лінію, набрати будівних матеріалів і почати розбудовувати зовсім інше житло, а не ту хібарку, в якій вони зараз мешкають. Саакашвілі, Саакварелидзе можуть лише допомогти. Але за українців вони це не зроблять. І Саакашвілі зробив помилку, мені здається, що він вирішив, що він це може зробити за українців, а він підніме прапор, і всі українці за ним одразу побіжуть. Він українців трошки погано вивчив, значить, ментальність, на мою думку. Тому я повністю відкритий до співпраці, я поважаю, як політика Саакашвілі, Саакварелидзе я поважаю за принциповість, за чесність. Але тут треба фокус з централізації на особистість або лідерські якості зараз переводити зовсім в іншу площину, я вважаю. Як ви збираєтесь усунути фізично Порошенко? Фізично Порошенка ніхто усовувати не збирається, бо фізично усунути – це означає вбити, як я розумію. Якщо ви маєте на увазі фізично усунути з посади президента, я, будучи реалістом, впевнений в тому, що до моменту виборів це зробити неможливо. Бо Порошенко був обраний демократичним засобом, і це визнав весь світ, включно Росію, до речі. Порошенко є легітимним президентом, кому це подобається, не подобається, мені це не подобається, але це факт. Оце вже факт, це вже не то, що аксіома там, пана ветерана АТО, а це факт. І його обрали в результаті демократичної процедури народ України. Віддали багато голосів, і другого туру не було, бо треба терміново обирати, бо Путін нападе. Пам'ятаєте, всі ці страшилки. Так що це... Хрест у вигляді Порошенка, оцю людину немаленьку за розмірами, український народ на своїх плечах збіднили, повинен нести, я вважаю, до кінця його строку. А вже на наступних виборах ми повинні зробити все, щоб ця людина більш ніколи не мала таких великих повноважень, які вона використовує насамперед для захисту власного приватного інтересу. Далі, коли, якщо нормальні, сучасні, здорові, адекватні люди отримують перемогу в цій боротьбі і відсунуть олігархів від влади, то відсунення олігархів від влади означає відсунення союзників Порошенка, його подільників, а також самого Порошенка. І коли ці люди будуть відсунуті від влади повністю,
не будуть мати ніякого абсолютно впливу на влади, тоді ця нова влада може розпочати законне, легальне, юридичне розслідування діяльності цих людей. І тоді той же пан Порошенко, якщо він чиняв якісь злочини проти держави, проти суспільства, державну зраду, да, чи ще щось, коли ознаки цього є, і це все вже нові суди, нові прокуратури, побудовані з нуля, в яких не буде жодного колишнього цього динозавра радянського періоду, вони це розглянуть за сучасними якби, методами, з сучасною етикою, і побачать, що там є склад злочину, тоді пан Порошенко, йому треба готуватися ну, для початку в СІЗО, а після СІЗО там вже буде там, трибунал чи суд буде вирішувати, чи пан Порошенко повинен бути повернутий на свободу, чи у пана Порошенка повинно бути все майно конфісковано, передано в державний бюджет, а пан Порошенко повинен, ну, я проти в'язниць. Я вважаю, що годувати цих людей після того, як вони ще знущалися над українською нацією, це занадто. Я за те, щоб люди брали кийка в руки та йшли будувати українські шляхи в складі полосатої банди, да, під наглядом охоронника. З помповим ружом і батагом, якщо треба. Якщо хтось там ну, не звик працювати фізично, то треба там трошки понукати, якби, да? Трошки давати такий. Ну, я за це. Тобто, якщо пан Порошенко робив злочини, і ці злочини нова влада розглядає за допомогою суддійської, да, прокурорської гілки влади, нових вже нових, очищених, і знаходить сліди злочину, цього пана ми, значить, повинні. Він повинен отримати те, що він заслуговує. Якщо він не робив ніяких злочинів, якщо він чесно, сумлінно виконував свої обов'язки і на нього поклепи якісь робили, да, або це він став жертвою політичної якоїсь боротьби, то всі ці факти будуть розглянуті, і людина буде виправдана, випущена, да, і буде далі займатися там як бізнесмен, приносити користь країні у вигляді бізнесмена, людина, яка створює робочі місця та сплачує податки. Зрозуміло, що буде нове законодавство, яке абсолютно забороняє будь-які офшорні компанії та буде обмежувати інвестиції в західну економіку. Тільки ті інвестиції, з яких є користь державі та суспільству, буде дозволена і в тих межах, які буде дозволено. Це все буде повністю переглянуто, тому що там у вас повний безпреділ, там у вас взагалі ніяких законів, які регулюють цю діяльність, абсолютно не існує, бо ці люди себе обмежувати не будуть. Бо вони є мільярдерами і вони є владою одночасно. То ви повинні зрозуміти, що в них не дві колоди карт, як проти вас, а там в них п'ять колод карт. І що вони хочуть з цими грошами? Хочуть з Росією мають стосунки, хочуть з Швейцарією, там, Сполученими Штатами, ще з якоїсь країни. І все, нічого ви не можете зробити з цього приводу. Тому для цього треба зовсім інша влада. В якому форматі відбудеться ваша бесіда? Ми будемо це робити тут, на Фейсбуці, в цьому ж форматі, в якому я завжди роблю. Пан Семенихін забанений на Фейсбуці. Не знаю, що він там таке сказав, що на нього дуже сильно було багато, як я розумію. Або хтось там порогобота, може, щось не сподобалось і все таке. От. І пан Семенихін буде виходити, скоріш за все, під іншим аккаунтом, може навіть під іншим користувачем в Фейсбуку, але ви побачите його обличчя, ви побачите, що це він. Дякую, зрозумів. Від Руху Нових Сил Запоріжжя. Я вітаю всіх людей, які знаходяться в Руху Нових Сил. Вас всіх ми запрошуємо на конгрес. Обов'язково, як людей активних, як людей пасіонарів, да? І людей, які саме головна ваша ятість, що ви розумієте, в яку прірву йде Україна за такими методами керування країни, да? І економічною політикою, і політикою міжнародною, і військовою. От. Тому, будь ласка, і тут немає значення, хто лідер організації, чи хто там, що та організація, чи так вона робить, чи не так. Будь ласка, всі патріотичні, проукраїнські, націоналістичні організації, я вважаю, повинні бути на цьому конгресі і зробити те, для чого цей конгрес створюється. Цей конгрес створюється для того, щоб повернути народу контроль над державними установами України. Тому що контроль повністю втрачена, державні установи України зараз в приватних руках і зовсім нечесних або якихось справедливих руках.
Тому що ну, це дуже велика сталася біда. І цю біду треба щось робити відносно цієї біди. Я написала запит на участь в Конгресі, але без резюме щодо громадської діяльності. Я безпартійна, але за державу болить. Хто повинен за мене поручитися? Я просто такі ж небайдужі колежанки, яким... Ну, дивіться, слухайте, ну не може такого бути, щоб 4 роки ви абсолютно нічого не робили. Ви можете написати, там, що ви підтримували, кого ви підтримували. Вам не треба бути членом якоїсь партії. Це навпаки, якщо ви член партії ОПО-блоку чи щось таке, то ну, ми вас не чекаємо на цьому конгресі і все таке інше. І поручителів, якщо ви не можете знайти якісь відомих особ, які можуть бути, ну, поручитися за вас, знають вас там особисто чи по діяльності вашої, ну, тоді хоча б якийсь родич, будь ласка, дайте контактну інформацію, щоб ми перевірили. І це також нам треба для перевірки, бо будуть обов'язково якісь заслані люди намагатися прийти і саботувати. Одразу кажу, що всіх людей цих ми не виявимо і відсіяти не зможемо, але нам буде достатньо, якщо їх буде там абсолютно мізерна кількість, тоді вони на роботу цього конгресу впливати ефективно ніяк не зможуть фактично і все. От. Ну, нам треба для цих якби безпеки, щоб було мінімум два поручителя, з якими ми можемо набрати по телефону і навіть поговорити про вашу громадську позицію, послухати, що вони нам скажуть. Я розумію, що це теж можуть бути підставні люди, але ми це одразу почуємо. Якщо ви будете співати як пташки, все в унісон, ми це теж одразу почуємо. Вік має значення, вік не має значення. Бо розумна думка або дурна думка може лунати від кого завгодно, від людини похилого віку або дуже молодої людини. Рустам, що ви скажете про американський контракт на поставку поїздів? Це відкат Порошенко. Я там, вибачаю, свічку не тримав. Кому який відкат, я, в мене такої інформації немає. Я про це логічно, загально освітньою якби, точки зору пояснив. Що держава, яка продає ресурси і купляє готову продукцію, яка в 100 разів дорожче цих ресурсів, як правило, вона йде шляхом банкрутства. А держава, яка купляє дешево ресурси, робить готовий продукт і потім назад його продає в 100 разів дорожче, ця держава квітне. І Сполучені Штати зараз у нас такий економічний підйом, якого дуже багато років не було. Трамп виконує свої передвиборні обіцянки і які там відкати, я не знаю. Те, що Сполученим Штатам від цього контракту дуже добре, а Україні ну, якби не дуже. Ну, як, да, з'являться сучасні тепловози, буде більш надійний рух поїздів, наприклад, і це теж важливо для економіки. Але сама ця зділка, чи як це правильно сказати, це вона... Так, пані Рима мені відповідає. Я думала, ми вже з'ясували, що і ви, і я за конституційну державу громад. Звісно, я... За мені би дуже хотілося почути, як в США побудовано місцеве самоврядування, як оформлено нас багатство, як громадян інформують. Зараз я вибачаюсь. Як громадян інформують про прибутки громади, які саме органи обираються на місцях. Може, ще якісь цікавинки є з досвіду самоорганізації і задоволенням порівняли б з українською конституцією, яку ми не виконали. Дякую за запрошення, завтра я не можу, а от 9 березня, попередньо обговоривши питання, могла б. От давайте будемо приблизно планувати на 9 березня з пані Римою Білоцерковською. Я теж підготую всю інформацію по американському самоврядуванню і ми спокійно розберемося. І я сподіваюся, що це середньовіччя, коли людину починають обговорювати особистість, ну, і цим намагаються підмінити справжні аргументи, що з цим люди якби зроблять висновок з цього і не будуть займатися такою маячнею. Я дуже дякую пані Римі, що вона відповіла. Я вибачаю, що я прочитав вашу відповідь в прямому ефірі, але мені здається, тут немає нічого такого закулісного, кулуарного, що треба якби від когось приховувати. І тоді будемо на 9 число розраховувати і для мене це також буде дуже цікаво порівняти, як це працює тут і
що, скажімо так, хоча б на папері було придумано в Україні. Це ми порівняємо і зробимо, я думаю, з цього висновки для того, щоб людям було це більш зрозуміло. Так, і що тут у нас ще? Герой України, Брест, людина, яка постраждала перед Трухановським судом, якого називали стрілець поліції, да? Вони ще стрільців поліції просто не бачили. Вони коли поліцію почнуть відстрілювати, то будуть стрільці поліції. Так от, пан Брест питає мене, каже, згоден з тим, що народовладдя можливо здійснити через тергромади. Але є у вас бачення, як саме їх створити, як подолати інертність людей, як отримати 50% плюс один голос. Дивіться, 50% плюс один голос, я так розумію, ви кажете про якийсь аналог контрольного пакету акцій, чи контрольного пакету влади, да, на місцях, чи щось таке. Це зовсім зроблено не так. В Сполучених Штатах Америки громада обирає свій місцевий уряд, який має свою конкретну сферу діяльності. Місцевий уряд, тільки уряд штату може, наприклад, розглядати питання, яким буде місцевий податок. Пояснюю. Те, що пропоную я зробити в Україні. Я пропоную зробити дві каси, да? Дві казни, якщо можна так сказати. Одна унітарна, вона знаходиться в Києві, туди йде 12% того, що ви заробили. Ні, якщо ви заробили і витратили для того, щоб це заробити, або дуже мало заробили, буде порог бідності, де якщо ви заробили менше цієї суми, то як в Америці, вам навіть не треба, ну, звітуватися або подавати якісь декларації в податкову, бо у вас менше цієї суми, яка буде там прийнята законами, наприклад. Я пропоную, що 12% платимо в унітарний, тобто державний, це на Збройні Сили, це там на шляхи, які є там головними в країні, да, і роботу уряду, да, там захист там партії, природи, все, що урядове вважається, да, державне. От. А від 4 до 8% йде в місцевий бюджет. Але скільки саме буде, це повинен вирішувати місцевий уряд, який повинен бути повністю відокремлений від Києва. Це місцевий уряд. Ніякі вказівки їх вони не виконують. Вони тільки слухають те, що їм кажуть місцеві люди, які їх обирали. А не так, як було в Тячеві, де вони почали там москалю дзвонити вже на вищий уровень, а москаль вже в Київ позвонив, що робити. Всі ці, ну, совковські діла. Це все закінчується. Це справжня децентралізація. Цей уряд взагалі не підзвітний. Я ж повторюю, Обама прилітає у нас в Sky Harbor Airport в Фініксі, виходить свого Air Force One, свого президентського літака, а наш губернатор Аризони, жінка Джен Брувер, не подає йому руку, бо вона не поважає його вчинки, вона не поважає, що він, ну, там, політику, яку він проводить. І все. Де ви таке бачили в Україні? Оце справжня децентралізація. Зрозуміло? Тобто, тут працює уряд. І якщо у вас навіть тергромада, у вас повинен бути якийсь, як я розумію, вибраний уряд у вигляді комітету якогось, там, я не знаю, ради, коле, як завгодно ви це можете назвати, це повинен бути уряд, який на якийсь срок ви обираєте, наприклад, півроку, або може рік, може кожних півроку їх там треба міняти, наприклад, розумієте? І вони вже представляють ваші інтереси. А от це голосування, щоб як це їх змусити, як не змусити, тут же ніхто нікого не примушує. Я їду, ну, дивлюсь ці таблічки, ну я фактично, я зайнята людина, я не приймаю участі там у роботі там рішень там і місцевого уряду, бо мене все поки що влаштовує. Коли мене почне не влаштовувати, і це нормальний процес, коли ваших людей почне щось не влаштовувати, саме тоді вони повинні проявити активність. Як можна проводити активність, коли така система? Вони можуть вийти і сказати, так, дострокові перевибори нашої комітету, бо він, ну, не відповідає тому, що ми хочемо. Всі от тоді вийшли, проголосували, вирішили переобрати. Переобрали, і знову всі розійшлися, займаються своїми справами, а комітет працює, як повинно працювати. Бо не можна людей відривати від сімей, від роботи кожну разу, коли треба прийняти рішення. А у вас цього не розуміють. У вас чомусь вважають, що всі села повинні зібратися, і кожен раз, яку корову там куди пасти ввести, всі ці повинні рішати. Це не буде працювати. Люди заради цікавості раз прийдуть, там другий раз прийдуть, тому що кума пішла, а третій раз вони не прийдуть. І все це
те, що ви намагаєтесь побудувати просто на ентузіазмі, воно не працює. Це є совок. От я про це і кажу постійно. Є засоби, є, обирається місцевий уряд, і цей уряд займається цим. Просто для того, щоб він був дуже connected до своїх, скажімо так, хто їх обирає, значить, термін праці цього уряду треба робити якомога коротше і не боятися того, що кожних 6 місяців, наприклад, ми повинні їх переобирати. Якщо ви їх будете кожних 6 місяців переобирати, вони будуть прислухатися до ваших вимог. Вони будуть презентувати ваш кейс перед вже якоюсь більш вищою владою, наприклад. Зрозуміло, да? Ну і плюс реформа правоохоронних органів, тому що якщо це не підкріплено на місцях працю правоохоронних органів, то це все... Ну, до лампочки, як то кажуть, бо місцева громада вирішить так, а Київ не погодиться, і приїхали космонавти, і влада тергромади закінчилась в цей же момент. Все це робиться, це треба робити. Люди повинні зрозуміти, що це не право їх приймати участь в керуванні державою. Це їх обов'язок. Моральний перед дітьми і юридичний перед державою. Але... Ну, люди це б зрозуміли, якби вони приймали присягу на вірність Україні, якби вони здавали екзамен на громадянство, да? Тоді людям це розказують, що ось твої права, а ось твої обов'язки. Ти згодний з цим? Ти хочеш бути громадянином України? Тоді ти повинен виконувати обов'язки громадянина України. Кому це казали? На халяву попадали ці українські паспорти в 96-му році, і все. І ходить там маса незрозуміла, радянська якась, полурадянська, і Сталіну квіти носить, і там 23 цього февраля вже в них ці якісь прапорці там в Одесі, та жменька цих, дивися на цих нещасних людей. А хто там залишився? НК, відійди, бо всі герої загинули вже давно. О, та й все. Тому нема розуміння. Треба це все поставити на правильну основу. І не треба лякатися, коли Ташбаєв каже, ну давайте позбавимо громадянства багатьох людей. І дамо їм шанс отримати його знову, але вже свідомо. Багато з них не захоче, багато з них, ну, вони ж в Фейсбуці пишуть, як вони, ну, ненавидять цю Україну і все таке. То, коли ви прийдете здавати екзамен, а у нас скриншоти лежать, що ви там писали, слава Новоросії, всі ці діла, то який ви українець, який ви екзамен прийшли здавати? До побачення. Да, ми вас не будемо виганяти, у вас є право... На жительство, да, ви можете платити податки, ви можете працювати, але голосувати, приймати участь у державному керуванні цієї країни ви не можете. Ви не можете. Отак повинно бути. Тоді все буде працювати. Якщо я збрехав, коли я свою анкету заповняв, де я написав, я нікого не викрадав, я нікого не катував, я не був членом КПРС, я не був членом НСДАП. Якщо я збрехав, вони знайдуть, що я збрехав, мене полишають громадянство юридичне. Я підписався під цим. Я підписався, що американський уряд має право полишити мене громадянство, бо це привілегія, це не моє право. Це моя привілегія, яку я отримав. Якщо я не відповідаю тому, що я написав в анкеті, якщо я збрехав, що я колись там когось катував, а написав, що я ніяких екстремальних там організаціях не був і все. Те, що зараз станеться, це вже друге. Моя анкета чиста. Це вже друге, що зараз я вже, будучи громадянином Сполучених Штатів, можу робити. Да? Але те, що до того, все повинно бути дуже чесно. Бо якщо воно не чесно, і якщо ми зробимо анкету, і в анкеті буде питання, чи співчували ви в будь-якій формі, будь-коли, сепаратистичному руху на сході України та в Криму, і людина скаже ні, а ми знаходимо, що ось він там з георгіївською цією ленточкою, з репою сіяючою, да, там, на Берлін, можемо повторити всі ці діла, то ця людина, навіть якщо вона проскочить першу перевірку і отримає громадянство, вона тоді законно не президентом країни, не якимсь князьком, захотів – дав, захотів – забрав. Ні. Вона по законам України автоматично починається процедура позбавлення громадянства, і ця людина позбавляється громадянства. Суд, да, суд повинен розглянути. Ну, суду приносять докази і... Бумажку, де ця людина підписала, що я підписуюсь під тим, що якщо я збрехала, українська держава, український уряд може мене позбавити цього українського громадянства. Все, там його підпис, він з цим погодився, коли він пішов здавати екзамен. Зрозуміло? Тут не просто все так. Тут не просто якась німецько-радянська бюрократична система. Тут в них дуже добре все промірковано. Да, тебе все, що завгодно можна, тільки не бреши. І ти... Де твій підпис стоїть, тобі краще прочитати, під що ти підписуєшся. Бо ти там собі підписуєш вирок, якщо ти збрехав. Ну, от і все.
Я пропоную це запровадити, зробити це, і це, я думаю, багато чого розставить на свої місця. Повторюю, ситуація, яка зараз в Україні, вона саме некомпетентністю, слабким розвивовим розвитком, да, відсутністю логічного мислення, відсутністю сміливості, відсутністю принциповості, відсутністю вміння не миритися з подвійними стандартами, оце все призвело до цієї ситуації. Бо це декаденство. Коли декаденство починається тут, це декаденство переходить потім в матеріальні ознаки, і всі тепер це на собі відчувають. І до війн, приводиться до війн, і всякої прочої несправедливості. Як ставляться до націоналістів в Європі? Останні події в Польщі мені зрозуміли, а не прийняті. Мені, чесно кажучи, абсолютно до спини, що там в Європі, до чого ставляться. Я вибачаюся, це в мене ця Вікторія Нуланд, може, каже, або американець. Мені все одно, що там в Європі, до чого вони як ставляться. Якщо це стосується Америки, мені до спини, як вони до чого там ставляться. Бо ми їм подарували свободу. Якщо я кажу як українець, то мені до спини, до чого вони як ставляться. Бо вони нам свободу не подарують. Ми її здобудемо самі. Ми їх будемо ставити перед фактом, а там, як вони на це будуть реагувати, це їхня справа. То й все. Чому я повинен озиратися на Європу? Що таке Європа? Це теж різні країни, різні погляди. Що там в Польщі, я вже сказав. Кремль працює зараз на те, щоб як можна більше було ворожнечі між Україною і її сусідами. І хто на це ведеться, я вважаю, що це люди, які не дуже, як мінімум, не дуже розумні. Та й все. Там нема чому радуватися, ходити, там махати знову прапорами чи ще щось. Якщо УПА робила злочини і були злочини, це треба визнати. Треба вибачитися перед людьми і все. Якщо люди проти нас робили злочини, там армія Крайова чи пацифікація була, треба вимагати вибачення, я вважаю. І все, треба і перегортати цю сторінку, і дивитися, хто в нас справжній ворог сьогодні, а не те, що там з поляками, там давайте за щось, що було 80 років тому, давайте зараз сьогодні знову перестріляємося. Я так вважаю. У мене Семенченко наживо. Не знаю, у вас Семенченко, значить, вийшов в ефір і щось там. В якому форматі відбудеться ваша бесіда з Семенихіном у 21:30? Чи можемо бути присутні під час вашої зустрічі? Так, саме так, як ви зараз дивитеся цей ефір, ви можете. Пробач, мабуть, пропустив, Глюк. Я запитав, діючі депутати не мають права бути присутніми в Конгресі. Це ж альтернативний орган. Тут треба трошки поміркувати, тому що є все ж таки депутати, я вважаю, які не запродалися цієї владі, і які, я вважаю, мають право приймати участь в цьому Конгресі. Але це вже залежить від організаційного комітету. Наприклад, я не розумію, як Єгора Соболєва того ж можна, не допустити до Конгресу, якщо людина стільки спротиву продемонструвала за всі роки, як вона була в парламенті, як ми побачили, як ця корупційна шайка намагається від цієї людини позбавитися, як його знімали абсолютно без серйозних підстав з посту голови комітету антикорупційного і все таке інше. Тобто, я завжди казав і кажу, що там з 450 людей в Раді 50 є чесних, а 400 проданих, да? Або нечесних. І ці 50, звісно, що ні на які там голосування впливати не можуть. Коли люди починають розказувати: Володя Поросюк, а що ти там в Верховній Раді нічого не здобув? А як він здобуде, якщо їх там 50, а проти них 400? Що там можна здобути? Там вже конкретно вам кажеться 226 голосів, а якщо взагалі якісь серйозні зміни там конституційні, то там взагалі ще більше треба, 300 ще мось. То як ці 50 людей можуть там щось для вас здобути в цій Верховній Раді? Розумієте? Нащо ставити такі дурні запитання? Володю Поросюка на Конгрес не запросити? Я не знаю. Я думаю, що він повинен бути на цьому Конгресі. Розумієте? Тобто, я ж сказав, що навіть з БПП та Народного фронту люди можуть звертатися, з радикальної партії люди можуть звертатися, але ми будемо там вже на індивідуальній основі. І також депутати
можуть звертатися, але ми будемо кожного депутата, ну, також як усі, повинні написати резюме, 4 роки громадської діяльності, описати там і двох поручителів. І ми будемо розглядати їхнє резюме, порівнювати з фактами, бо є результати голосувань, да, по якому закону, по якому питанню у людини, яка була позиція. Або людина постійно самоусовувалась, наприклад, чи ще щось. Розуміла? І все. Бо, ну, як можна там Пашу Костенка, наприклад, не запросити на цей конгрес, а він є депутатом. Я не розумію. Я думаю, що треба таких людей. Тараса Пастуха, як можна не запросити, ветерана Дебальцева. Є люди чесні, вони є, ми будемо розглядати за індивідуальним, скажімо так, кейсом. І деякі депутати, повторюю, деякі з цього парламенту діючого можуть потрапити в Конгрес. Рустам, чи є в Україні люди, які можуть змінити країну на найкраще і нею керувати? Так, якщо підтягнути освітній рівень освіти і розуміння того, як працюють в світі розвинути країну, як воно працює, дуже слабеньке. І за цього починається або кулібінщина, або ще якісь фантазійні проекти, які нічого з реальністю загально не мають, або фокусування на другорядних кроках, які потім треба робити, а ці люди хочуть зробити їх першими і самі себе і оточуючих переконують, що самі ці кроки змінять країну. Ні, вони не змінять. Треба, ну, люди не навчились розставляти пріоритети, аналіз цей, щоб зрозуміти, що треба робити перше, в чому зараз загвоздка, да? В чому ми зараз зупинилися. Дивіться, в мене якби зовсім другий погляд. І чому багато людей кажуть, тебе послухати, да, як чисте джерело, там очі відкриваєш і все. Бо в мене зовсім другий погляд, в мене абсолютно зовсім друга ментальність, яка в мене вже випрацювалась тут. І я насамперед дивлюсь, на що ми спіткнулися, чому ми далі не можемо рушити, яке це там колода якась впала, да, поперек шляху, і ми не можемо йти. І я цю колоду розглядаю, аналізую і... Треба зрозуміти, що нас зупиняє. І нас зупиняє не те, що ми не можемо вийти на мирний процес, а нас зупиняє те, що в нас, окрім мирного процесу, немає більш абсолютно ніяких важелів впливу на людей, які на державних посадах. Потім я проаналізував те, що ці державні установи, вони не виконують свого паперового обов'язка. Тобто те, що прописано в Конституції, те, що прописано в Кримінальному кодексі, в КПК, в інших купа там законів України, вони не виконують. Чому? Почав розбиратися. Ага, тому що вони приватизовані. Вони фактично приватизовані. Вони фактично, вони сидять там, цей Центробанк, чи як він там правильно називається, головний, НБУ, да? Національний банк України. От. Вони сидять в НБУ, а ну, керують їм як своєю приватною лавочкою. Тобто не парламент керує рішеннями Національного банку України, а сидить якась довірена особа президента, і щось вони там вирішують, і при цьому банк президента отримує якісь незрозумілі прибутки, другий банк чомусь хлопується, то той банк взагалі, за ним там нічого нема, чого його рефінансувати. Незрозуміло. Ніякі колеги це не рішають, ніякі економісти відомі це не рішають. Це рішає якась особа, якусь там посадили. Все. Це для мене ознаки приватизації цієї державної установи. Тобто це купка людей, якийсь приватний мутить там інтереси. Тобто все, ця установа державна свої функції не виконує. Дивимося з поліцією, що да, там. Дивимося, що там з цією колишнім Беркутом, тим. І все. І ми це все аналізуємо, і ми бачимо, що державні установи приватизовані, і у народу немає ніяких важелів, щоб це змінити. Тоді що треба шукати? Тобі треба шукати той важель, якусь вийти, виламати гіляку, і під це поліно підкласти, да, щоб його спочатку хоч посунути, а потім вже якось прибрати з нашого шляху. І все, і починаєш шукати альтернативні, найбільш ефективні. І тоді, коли про це починаєш думати, треба не вигадувати колесо, а вже погортати сторінки історії і подивитися приблизно в таких умовах, що робили інші держави, до чого це призвело. І ми негативний результат відкидаємо, беремо лише позитивний, який призвів до перемоги, і вивчаємо те. І з тих
вже ми починаємо порівнювати, що для української ментальності, для українських реалій більш підходить. І от з цього виникає те, що виникло. Я нічого не зробив. Я просто називаю речі своїми іменами, з цієї звички розбиратися, що це за поліно нам спало. Я розібрався, і ось я вам запропонував. А вирішувати вам. Вирішувати вам. Так що люди є, але треба трошки підтягуватися, бо трошки відстали, я вважаю. Гордона Грачова ми не обговорюємо, тут не обговорюємо. Я з діаспори Чикаго, і я про вас знав декілька тижнів тому. Краще пізно, ніж ніколи, я думаю. Справа у нас важлива, і на діаспору я дуже сильно сподіваюся, що ми допоможемо нашим співвітчизникам в Україні здолати цю гідру. І без нас їм буде набагато важче. Наша роль, вона, як казав Володя Ульянов, архіважлива. Так, цуценя. Цуценя, там цуценя вже майже розміру з мене. Цуценя, там режим цуцені, там я виховую. Так, ви по-другому повторюєте, так. Погано чути, я вибачаюся, але я не використовую слухавки, які коти тут пожували мені, і вони такі трошки унікальні для 8-го айфону, і треба їхати в магазин і купляти нові якісь. Бо вони не кругленький такий в них штекер, а такий як зарядка. Вже нема в 8-му айфоні цього отвору для стандартних слухавок, тому я не можу їх використовувати зараз. Я за страту шоколаду, по-перше. Якщо ви за страту шоколаду, то треба свою думку висказати на конгресі, я так думаю, і тоді приймати участь в створенні Українського народного трибуналу. Але я не думаю, що ви повинні бути членом цього трибуналу, бо я вже бачу, що у вас упереджена думка. Ну, прокурорські або слідчі органи, які ми будемо створювати, я думаю, що ваша енергія може бути направлена. Так, будь ласка, ви між собою починаєте розмовляти, і я, поки я оце все тут про... Поки ви Порошенка тут обговорите, то... Чому римський статут Педро не хоче затверджувати? Це не тільки Педро. Тому що римський статут дає додаткові важелі для міжнародних правозахисних організацій, якби додаткову юрисдикцію над тим, що відбувається в Україні. Ніколи вони на це не підуть. Плюс це також впливає на... Треба міняти законодавство України відносно справжнього, реального, а не показушного захисту приватної власності. І, ви ж розумієте, що їх це абсолютно ці питання не цікавлять. Тому вони тихенечко саботують, щоб римського статус України як держава не підписувала. Категорично не допускати до організації та керівництва Конгресом осіб, помічених в розколах та розбраті партії рухів. Зрозуміло, це треба моніторити. Для цього організаційні комітети створюються, щоб... Ми повинні проглянути, чим людина, яка збирається на Конгрес, вже не кажучи, що там входити, якийсь президіум Конгресу цього треба робити, да? Якийсь модераторний орган, який зробить роботу цього Конгресу ефективною, бо у нас всі люблять дуже побалакати по 2, по 3, по 4 години. На мої ефіри подивіться, да? Мене ж треба зупиняти, я почну там балакати, то що це за Конгрес буде? Зрозуміло? Тобто треба все це чітко. Донбас встановлювати будемо тоді, коли ми відновимо контроль над кордоном державним України. Тоді будуть умови щось там відновлювати і давати цим людям свободи, до котрої там 90% з них не звикло. Вони всі звикли, що прийде якийсь мікросталін і все їм зробить і допоможе. Так, Полтаві, привіт. Сподіваюся, ти там одужуєш потрошку.
нарушителі Конституції в робочі лагеря. Ну, вам треба, да, працювати в якихось слідчих органах, я думаю. Так, все тут вискакує, всі мені пишуть одночасно. Так, пан Ніколай Князів, досить мені одне і те ж питання в 50 разів. Не глюки, нічого, я вже відповів. Так, оце сталася подія. Так, я дивився стрім Якова Осташа. Біля Верховної Ради, ви знаєте, молодь України встановила камінь, пам'ятку для депутатів про те, про право української нації на повстання, якщо, ну, щось там, державні ці органи не виконують своїх обов'язків, чи узурпація, чи тиранія, чи ще щось таке. Дуже, да, цікавий момент. Сьогодні цей камінь щез, його охоронники сказали, що хтось його там кудись вкрав, прибрав. Його вже немає, лише залишилася квітка червона троянда, яку залишали напередодні, ну, шануючи пам'ять загиблих з Небесної Сотні. От. І цього камня вже біля Верховної Ради немає. Ну, я думаю, що це ще один доказ, по-перше, їх дитячості. Я не розумію, чим цей камінь там взагалі заважав. Цікаве питання. Якщо Україна надасть обґрунтовану вимогу видати Фірташа, то Австрію видасть. Звичайно ж, якщо американці не встигнуть раніше його забрати. Правильно ви кажете. І для цього Україна повинна зробити маленьку річ, да, подати обґрунтовану вимогу, чим є, наприклад, підозра від Генеральної прокуратури України. Але цієї підозри не буде, бо Фірташ з Порошенком в добрих стосунках, а Порошенка з Юрієм Луценком в добрих стосунках. Тому, ну, смішно про це думати, що це може відбутися. Коли прийдуть люди, в яких немає стосунків з Фірташем, з Порошенком, з Луценком, і це кумовство взагалі, ну, не сприймається, да, і карається навіть. Тоді очищена нова Генеральна прокуратура України, яку я бачу поки що паралельний орган, який повинен бути створений під час Конгресу під назвою Конституційно-кримінальна комісія. Це і є, це і буде майбутня Генеральна прокуратура України. Коли цей орган запрацює, отримає владні повноваження, тоді ми будемо мати дуже великі важелі по всьому світу затримувати, екстрадицією займатися цих злочинців. І саме страшне, що для них, це їхні, все, що вони накрали, туди повивозили, все це буде повертатися в держбюджет і йти на користь країни, на зміцнення, на розбудову інфраструктури, на реформування Збройних сил насамперед і на підйом соціального рівня населення, тому що дуже багато людей, на жаль, є так званими бюджетниками, і це не тільки працівники державних органів, а це також пенсіонери та діти, які ще не можуть якби, ну, себе втримувати, і треба, щоб це робила держава. Там в них багато коштів, вони повернуться. Всі питають, як ми будемо економіку розбудовувати. Та поверніть 30% того, що накрали, і вже побачите, на перших 5 років і на пенсії на все вистачить. Бо там настільки накрали, що судді знову себе реанімують. Ні, це робиться процес денацифікації. Був процес американцями запроваджений в Німеччині. В 45-му році почався він. От. І він тривав декілька років. Він не тривав 2 тижні чи 3 місяці. От. І судді, робота кожного судді буде розглядатися, і це буде виключний випадок, коли колишній суддя знову буде мати право вдягнути суддівську мантію. Це буде виключний випадок, і я вважаю, що це на всю країну, може, максимум 10 чи 15 суддів таких буде, які буде видно, що вони не корумповані, да? Що в них по їх рішенням там буде все видно, по їх протистоянню системі. Такі судді, як правило, вони на низькому досить рівні, тому що, ну, їх цього кар'єрного зросту їм не давали, як правило. От. І по їх статкам буде все видно. Все буде видно. Та є такі люди, це дуже виключно, дуже рідко, але вони є такі судді, і оці судді вдягнуть мантію знову. Всі інші судді, багато з них взагалі опиниться в фільтраційних таборах, тому що тільки ваші статки не відповідають
вашій зарплаті за останні там роки. Ці казочки, що ваша 90-річна бабуля є бізнесменом з уставним капіталом 1000 гривень, ці казочки працювати взагалі не будуть, ви будете в фільтраційному таборі. І там будете, ну, 2-3 роки, ну, щоб розмінка вам була, будете там виходити на якісь бумажки збирати. У нас заключений County Jail, да, в Аризоні, теж полосатих, таких дуже видних, сильно. Ну, вони не в кайданах таких страшних, там прям як каторжники, але вони теж збирають бумажки там по дорогах і все таке їх вивозять, ну, щоб ви трошки якась фізичне право вам були, щоб ви там в цих таборах не застаювалися. І в таборі, і поки з вами не розберемося, поки не побачимо, чим ви там займалися, обов'язково. Вас не так багато, 100 тисяч. Ну що, це 5 таборів по 20 тисяч людей. Зробимо. Лук'янівське СІЗО є багато. Ви ж скільки тюрем для народу побудували? Ми ж там половину, по-перше, повипускаємо людей, там політув'язаних, там всіх таких, яких ви там за мішок картоплі на 5 років сховали туди, а самі ешелонами крадете. Ну, це все буде зроблено. Це все робиться. Не дай Боже, Ташбаєв прийде до влади, вам там вашими сльозами. Вашими сльозами ви будете мені цю одежу, я буду виходити з кабінету, вижимати, викручувати ваші сльози і знову вдягати, і будете далі мені сльози свої лити. В очі мені подивіться. Бачите, там багато жалю до вас? То готуйтеся. Як ти відносишся до порохобота Павел Дальнобой? Як до радянської свині, яка поїхала на Захід, сховала там свою сраку і при цьому розказує, як українцям все повинно бути класно, як їх ведуть світле майбутнє і все таке інше. Це людина, яка ні Америку не знає, ні Україну. І при цьому робить розумну вираз обличчя і щось там віщає. Ну, кожного свій. Де тих людей є такий фетиш, наприклад. Хай віщає. СБУ нами вже цікавиться. Ну, СБУ, повторюю, в СБУ є складова, скажімо так, чесно, виконуючи свої обов'язки, в СБУ є корупційна складова. Як і будь-який орган або зріз суспільства, СБУ не є винятком. Тому що СБУ цікавиться таке справа. Я звертався до силовиків, я продовжую до них звертатися. Будь ласка, обхайтесь так, начебто ви голодні. Робіть це в півсили. Саботуйте злочинні накази і не заважайте людям, які змінять умови вашої праці, вашого життя набагато краще, більш професійніше, більш вищий матеріальний стан і все таке. Не заважайте цим людям прийти до влади. Бо ну, те, що вас тримають за якісь радянські КДБшники, скажімо так, а потім у вас витруть ноги, то поспілкуйтеся з будь-яким чесним пенсіонерам СБУ або КДБ і подивіться на його рівень життя, на що з ним сталося. Та й все. Якщо ви хочете таку старість, то тоді, да, підтримуйте цих людей. Якщо ви хочете гідну старість, якщо, ну, вона ж наступить, ви ж це розумієте, якщо ви хочете, навіть коли ви ще при виконанні обов'язків бути набагато більш навіть фінансово забезпеченими і не займатися маячнею, а займатися саме корисною справою, то тоді, будь ласка, підтримуйте людей, які хочуть це встановити, ці нові правила. І для цього ви там всі дуже розумово розвинуті люди, я знаю, інтелектуально. І для цього, ну, треба робити хоча б такий непомітний саботаж. Це ви знаєте, як робити законів, незаконювати цих наказів, які є злочинними, ви це розумієте, або які є на перепоні якихось прогресивних процесів. Та й все. І все буде нормально. Коли конгрес відбудеться і коли буде вже у нас побудований фреймворк, тобто у нас буде вже побудований цей остов, на котрому всі ці проекти, і тергромади, і молодь України, і там наукові якісь, і все це вже буде мати якусь фундацію, щоб це розбудовувалось, обов'язково, скажімо так, новостворені силові органи, вони, буде таке звернення з годиною зіро, так звано. Тобто з цієї години, там, цієї дати, цього дня, там, ночі чи що. З цього моменту ми починаємо, ми даємо можливість реабілітації будь-якому державному посадовцю. Це включно СБУ, це включно МВС, це включно там Нацгвардія, будь-які силові структури, судді, прокурори, всі, хто завгодно. З цього моменту ми будемо, коли ми прийдемо до влади, ми будемо дивитися, як людина
зреагувала на це попередження і як вона почала діяти. Тобто з цього моменту все, що ви будете робити, скажімо так, для того, щоб запрацювали нові сучасні правила життя в Україні, це буде потім враховуватися, коли ми будемо розглядати вашу справу. Бо ну, багато з вас, повторюю, будуть під слідством після того, як адекватні люди прийдуть до влади. І все буде це розглядатися. І з того моменту так званого часу зіро, коли почнеться, скажімо так, буде оголошена така якби амністія, да? Що не означає, що ви ніколи не можете попасти під слідство, але ваша поведінка з часу цієї амністії буде йти в зачет або не зачет, коли будуть розглядати, ну, чим ви займалися, і приймати рішення, чи треба вас залишити в органах, чи вас треба позбавити на все життя займати будь-яку посаду, чи вас треба взагалі в в'язницю відправити, чи вас треба на каторжні роботи рекомендувати, чи вас треба взагалі там щось таке серйозне, що може там досить серйозне покарання повинно бути. Зрозуміло? Тобто з цього моменту часу зіро буде розглядатися ваша поведінка, що ви після офіційної попередження народних, вже паралельних структур законотворчості та державної влади, як ви себе поводили. Якщо ви будете продовжувати себе поводити зухвало, це теж буде враховуватися потім, коли будемо розглядати ваші справи. От і все. Всі мої попередження. А те, що СБУ цікавиться, чи хто цікавиться, це абсолютно природне. Будь ласка, цікавитесь, будь ласка, спробуйте зрозуміти, чого вам очікувати і все таке. І я рекомендую не намагатися піймати призрак. Бо спротиву такого, що люди будуть там виходити чесно, з відкритим забралом, як це кажуть, да? Проти ваших замаскірованих з ліцензією вбивати та катувати людей, цього більш не буде. Розстановка сил буде зовсім інша. Високотехнологічна, я вам це обіцяю. Височайший, сучасний за стандартами американських спецслужб, які мені дуже добре відомі, рівень конспірації. Розумієте, ви будете шукати привіда, і ви будете дуже довго намагатися зрозуміти, що саме відбувається. А відбуватися буде обратка, яку вже давно там багато з кого заслуговують. Розуміли? І обратка ця почнеться з вбивць Майдану, які при вас, таких законослухняних і законоправильних, чомусь ходять непокарані. То щось не так з вашим виконанням законів, хлопці. Щось не так. Ну, ті, хто нормальні люди з СБУ, мене розуміють, бо в нас, в наших лавах також є СБУшники, колишні СБУшники. У нас є з різних підрозділів і навіть з Альфи. У нас є СБУшники, які ну, не змогли з цією системою, скажімо так, впоратися або бути частиною цієї кримінально-злочинної системи. Тому СБУшники прекрасно мене розуміють, там багато розумних людей, і я думаю, що все буде гаразд. А МВС – це окрема справа, Аваков та вся ця беркутня. Я їх ніколи поруч з СБУшниками не поставлю, бо це, я вважаю, для СБУшників навіть приниження якесь цих людей навіть з ними порівнювати. І з ними ми будемо розбиратися зовсім іншою мовою. Бо там інтелектуальний рівень теж відповідний. Там більше розуміють мову гопників якісь, аніж мову людей. Дід Мазай. Рустам, я не зовсім розумію, що ти пропонуєш, боротися з цією злочинною владою, чи на вибори знову надіятися. Ну, а чому не робити те і те? Чому ви ставите собі якусь штучно створену ділему? Треба робити, готувати єдиного народного кандидата в президенти України, щоб намагатися цю карусель розламати, це бігання по колу, ці одні і ті ж на манежі. І робити спротив, ну, фактичний, фізичний, силовий, якщо треба, злочинній владі. Злочинцям, які займають державні посади. Якщо люди не будуть робити злочину і будуть виконувати свої обов'язки, їм абсолютно нічого не загрожує. Це, тобто, не може назвати якусь там терористичну організацію, яка просто там бере якісь, не знаю, бомби взриває, там, ну, люди гинуть, винувати, не винувати, гинуть всі. Ні. Люди, які роблять злочини, люди, які вбивають та катують українців, використовуючи владні повноваження, при цьому ці люди повинні бути покарані. Якщо хтось з цим не згоджується, ну, то там або психушка, або явна колаборація з злочинним режимом. Одне з двох. І все. Це і є боротьба.
це є заходи, щоб цих людей повернути назад в юридичне легальне поле. Якщо вони будуть і виключно залишатися лише в юридичному легальному площині, тоді народ України, використовуючи легальні важелі на владу, може встановити баланс на цією владою, може повернути назад свою власність державні установи. Вони ж цього не роблять, вони ж виходять, коли їм треба захистити це все, свою приватизацію державних установ, вони виходять з юридичної площини, вони роблять злочини. Генеральний прокурор України робить злочин, службову фальсифікацію. Да? Бере з 20, дає завдання, і люди беруть телефонні розмови, які записали Саакашвілі, і телефонні розмови, які вони записали Курченка, нарізають сентенціями, склеюють це разом, начебто така телефонна розмова відбулася. Це фальсифікація, це доказано, що склеєно з 24 епізодів. Такого не може бути. Якщо у вас доказ іде від прокуратури американської, то це, по-перше, девайс, на якому стоїть пломба прокуратури, він повинен бути виданий слідством, він повинен бути запротокольований, це все по документам піднімається і все видно. Він в систему комп'ютерну повинен попасти за 2-3 дні до того, як він буде виданий людині, яка на себе повісить. Бо моя girlfriend, американка, вішала такий девайс, коли її гвалтівник розказував, вчив її, як треба Рустаму що казати, як треба брехати, щоб не піймали його. І все це вона записала. Тому всі ці процеси, як воно відбувається, я прекрасно знаю, я це прожив. Те, що ви в фільмах бачите, я жив цим. Я на даху хати з М-16 ніч провів, очікуючи, що ця людина прийде вбивати головного свідка, тому що йому світило через наскільки років. А до Мексики 50 кілометрів. Те, що ви в кіно бачите, я це жив. Ця людина отримала за моєю участю 26 років в'язниці. За те, що він гвалтував дівчинку з 11-річного там, чи 8-річного віку. Та й все. І хто як записує, що є доказом на суді, а що не є доказом на суді, в нормальному суді, в нормальному суспільстві, в нормальних правоохоронних органах я дуже хорошо знаю. І коли експерти дивляться, вивчають плівку і бачать, що там 24 було кат, тобто воно едітовано було, це вже все, це не є доказом. Ну, ця людина чомусь вважає, і починається піарити ще, і штовхати, і, ну, щоб аби люди сказали, о, це падло приїхало на російські гроші сюди, да? І все, і тоді його можна за волосся викинути з країни, і вже половина телят мичати не буде, да? Мукати щось там, бекати-мекати, да? Отак. Так що, що я можу сказати? Боротися будемо і так. Скільки коштує участь в конгресі? Наскільки? Купіть собі квиток, приїдьте. Розміщатися, щось будемо придумувати. Ну, рекомендую з собою щось прийду там. Українці в дорогу їжу беруть, я знаю, таке є. Якісь кошти, якось, я знаю. Країна ще невідома. Будемо шукати компроміс між безпекою і, ну, щоб дешево було. Павел Дальнобой, точно такий, як Андрій Полтава, гобліни і порохоботи. Ну, я чув, що вони разом навіть цю партію, яку Полтава робить, там і цей Дальнобой приєднався до цього. Ну, хай роблять партію. Ну, подобається людям робити партію в цьому конституційному ладі, да, як назвав там, щось там міняти. Ну, хай міняють. Рустам, скільки людей ви хочете бачити на конгресі? Дивилися, як виглядає ситуація з готелями Веніна, має багато вже зареєстровано, час іде. Я хочу побачити, як намога багатше людей, я думаю, що, не знаю, 2000 людей було б досить непогано. Це коли Чорновол опублікував партію, програму Народного руху, один з його соратників, він у нас вже, до речі, запрошений на цей конгрес, він нам писав в коментах, що через півроку 2000 людей зібралося. Тобто, ну, від 2 до 5 тисяч людей було б ідеально розміщатися, ну, будемо щось придумувати. Будемо дивитися, скільки людей збирається. Ще ми країну не визначили навіть, розумієте, і до останнього моменту вона не буде, якби, афішуватися, щоб вони не встигли приготувати якісь подляночки свої мусорські. Дешеві. От. Щось будемо придумувати. І
Звісно, що ми не просто це будемо робити, а будемо потім як організація і організаційний комітет звертатися до уряду цієї країни з проханням допомогти, як вони там можуть, для проведення такого заходу. Якщо мене використати технічним кандидатом депутата в місцеву раду? Я не знаю, що ви, пані Надія, маєте на увазі. Що значить вас використати? Я цих слів не розумію. Чому вас треба використовувати чи щось таке? Їдьте на конгрес, а там буде видно. Там вже і сформуються, і люди згуртуються і сформуються за політичною ознакою, за територіальною ознакою. Розумієте? Конгрес – це ковток цього свіжого повітря. Конгрес повинен побудувати цей плотик поки що, який на цих волнах, да, але який потім ми розбудуємо в авіаносець, і ми з цим авіаносцем прийдемо і ошвартуємося в Одеському порту, як то кажуть, да, і побудуємо, почнемо розбудову нової країни. Будь ласка, їдьте на конгрес, там за територіальну ознаку знайдете однодумців, будете вже щось формувати. Ми, якщо робимо єдиного народного кандидата в президенти, обираємо, то тоді треба потім після конгресу повертатися на місце і розгортати агітаційну роботу, бо нам протистоять мільярди олігархів, нам протистоять десятки мільйонів доларів, які вони вклали в свої кишенькові засоби масової інформації, свої телеканали. Це все буде нам протистояти, і цьому треба робити спротив, і у нас немає стільки грошей, але ми можемо кожен долар, який ми зберемо, кожну гривню, яку ми зберемо, ми можемо помножити в 10 або в 100 разів нашої. Тут же потрібен ентузіазм. Тут же, ну, наша ідейність, наші палаючі серця це помножить ці гроші, ну, дією, вчинками, що ми зможемо їм протистояти. Інакше все, це просто говорильня, базікальня, нічого не буде. Рустам, що ви думаєте на рахунок путінських ракет? Ну, типова москальська ці понти. Ну, що ви звертаєте увагу? Ну, вони зроблять на міліметр, накричать на метр. Це ж було ще з радянських часів. Вони поки щось не вкрадуть. Я ж вам начитався. Вони поки що в американців та чи в німців, чи в ізраїльтян не вкрадуть. Вони ж нічого створити не можуть нормально. Не звертайте увагу. Там технічні дані, ти подивився, мені одразу все стало зрозуміло і все. Забудьте. Хай вони спочатку зроблять перший російський комп'ютер, який не треба на причепи на Жигулях возити за собою. Хай вони це спочатку зроблять. Хай вони зроблять аналог цього Apple Phone, iPhone. Подивимося, якого він розміру, чи дві людини його зможе підняти. Тоді будемо про ракети казати. Ну що ви, не переймайтесь. Дякую, Рустам. Розповідаю про конгрес навіть на прийоми ЛОР серед співробітників поліції. Правильно робите. Тому що поліцію теж дуже багато людей, наприклад, взяли в поліцію і пообіцяли їм зовсім не те, що ці люди зараз бачать. Розумієте? І ці ж люди теж не дурні. Якщо тобі заплатили навіть 8 тисяч гривень, да, як там стандартний патрульний поліцейський, скільки там 6-8 тисяч гривень, ну це ще не Бога за бороду схлопили, правильно? Це таке полунішинське це існування, знову поліцейське, знову в нього проблеми, знову він повинен думати, як йому сім'ю свою прокормити і все таке інше. Знаєте, поки молодий, один та в общазі мусорський, то ще куди не йшло, да? А потім сім'я, да, діти, і що далі, розумієте? І все, ніякого кар'єрного зросту, бо кар'єрний зрост лише для жополізів, це все прекрасно знають, бо ну, ця радянська система продовжує працювати. Потім якісь там мусора, які ще з міліції, які ще начебто ближче до начальства, вони вас там всіх пресують, вони вам вказують, що ви можете робити, що ви не можете робити. Тобто у вас прес у поліцейського рядового патрульної служби, прес дуже великий. В нього громадське суспільство на нього дивиться під мікроскопом фактично. Розумієте? Начальство це теж дихати не дає. Це люди зараз ну, теж затиснуті в тискиці, це люди теж заручники цієї ситуації. Я виступаю за те, щоб зробити справжні правоохоронні органи, де ну, відносини зовсім інші між населенням і поліцією, де поліція себе поважає, де населення її поважає, де ніхто з них не робить фан на Ютубі, знімаючи, як там вони намагаються
впоратися з яким п'яним водієм і не можуть з ним впоратися. І всі там стоять, телефонами знімають. Я вважаю, що це ганебне ставлення навіть до поліції, якщо на то пішло. Я не кажу, що поліція – це янголи. Да? Але давайте називати речі так, як вони є. До поліції теж предупереджене відношення. Поліцейські ті, які прості рядові, які прийшли служити і захищати, їх вже поставили перед фактом, що вже так не буде з боку начальства. Да? І плюс прискіпливість і іноді справжня нахабність навіть від населення, бо не всі люди поводять себе коректно по відношенню до поліцейського офіцера. Деякі люди себе так поводять, що я вам прям так і кажу, що в Сполучених Штатах Америки вже мордою в асфальті вже були б, якби так, навіть такою інтонацією розмовляли з офіцером поліції. Розумієте? Я хочу зробити, щоб було, як воно повинно бути. Щоб люди і насправді пишалися своєю поліцією. Щоб поліція себе не протиставляла суспільству, так як це в Америці. В Америці тобі поліцейський, одразу кидається допомагати. Пам'ятаєте, що на початку було? Поліцейські допомогли там комусь, хтось не так запаркувався, да? Когось колеса спустило, поліцейські допомагали. Там когось через дорогу перевезти, да? Як тимурівська команда якась були, да? Все, це все пройшло. Тому що люди розлючені, бо ситуація тільки погіршується. Вони цю розлюченість на кому можуть виплеснути? На Порошенка? Та Порошенка сидить там за трьома рядами охорони, там нікого не бачить, не чує взагалі. Він йому там до спини, що ви там на нього кажете. На кого ви цю лють виливаєте? На поліцейських? На яких? На начальників? Та начальники теж там з'являються тільки коли там вже, я не знаю що. Так ви на рядових поліцейських цю лють виливаєте. До цього це призводить? Це призводить до нервового стресу і тих, це призводить до чергового оберту, якби підйому напруженості в суспільстві, взаємовідносинах між державними службовцями, якими є поліцейські, і народом, тобто людьми, які спонсорують поліцейських, розумієте? І ті мають свої права, і ті мають свої обов'язки, і цей безлад створено зверху для того, щоб відволікти вашу увагу на щось другорядне. З цим безладом повинно бути закінчено, і все. Це те, що я хочу зробити. Тому, панове поліцейські, панове СБУшники, майбутні працівники Державної бюро розслідувань, майбутні працівники Державної контрозвідки, служби зовнішньої розвідки, інших служб, майбутні працівники справжніх професіональних спідрозділів поліції, які з вас будуть знімати фільми, як знімали фільми з кіборгів, з вас повинні фільми знімати, показувати вашу мужність, вашу героїчну професію, вашу подяку вам демонструвати від суспільства за вашу, за те, що ви ризикуєте своїм життям, за те, що ви вийшли на такий рівень знань, навичок і захищаєте український народ. От що повинно бути. З відповідною зарплатою, з відповідним матеріальним забезпеченням, все. А не з вас зробили цуцики в церберів якісь, і цькують на народ. Це НКВДшність, це сталінщина. Що, це нормально. І ви поки молоді, вам може подобається така влада, що я можу там кайданчики на кого вдягнути, чи ще що. Коли ви будете трошки доросліше вже становитися, і ця романтика пройде, тоді у вас почнуться запитання, знаєте, такі незручні. На що воно треба? Давайте зробимо все, щоб було, як воно повинно бути. Ми в Вінниці зараз тримаємо непростий бій за пам'ятник Шевченка, невеличку групу активістів, доробляючи систему насильства, коли влада використовує силові міліцейські структури та тітушок. Так, я знаю, що там з цим пам'ятником. Що вони там хочуть замість нього поставити, я вже не пам'ятаю. Чи щось там Майдану присвячено, чи щось там взагалі навпаки, я навіть не знаю. Я не можу вам нічого навіть порекомендувати, бо я дуже мало знаю про цю історію, всім по грудям Шевченка, як я розумію. Щось воно там якесь теж пластмасове чи що. Це не має значення абсолютно ніякого. Треба поважати Кобзаря Великого. І треба поважати якби все інше. Тому треба там просто знаходити здоровий компроміс. Оце та ситуація, коли треба просто спокійно, без емоцій, сідати, розмовляти і вирішувати, як буде краще. Та й все. І не заморачувати собі голову. Замість цього вже зробили якесь там побоїще, вже готується незрозуміло що. І це, я кажу, це дисфункціональність цих державних установ, це дисфункційність місцевої влади, насамперед, органів влади. Бо вони приватизовані, і коли вони приватизовані, вони ж без хазяїна нічого зробити не можуть. Ви розумієте, їм треба чекати, що хазяїн скаже, тоді вони щось можуть мовити вам.
розмовляти з вами, там, запускати вас в кабінет або до вас виходити, це якби хазяїн не дозволяє. Розумієте? Та й все. Дуже цікаво з Риму ефір. Подивимося, да, коли получиться, 9 числа. Для революції достатньо 2% активних людей. Правильно. 9 березня день народження Шевченка. Як святкують в Америці? Ну, як святкують, я не бачив. Мене не було. Завжди в мене щось на 9 березня відбувалося інше. Але в нас є серйозна тут група в Тюсені, неподалеку від Фініксу. Там є українська церква, яку регулярно відвідує сенатор від штату Аризону Джон Маккейн. Куди він мене запрошував, але я, на жаль, відмовився, тому що мені треба було в Україну в той час летіти, щось там вирішувати. От. І я в Нью-Джерсі, наприклад, постійно там проїжджаю одною вулицею, і потім я так придивився, і це була Шевченко Евеню. Мені дуже сподобалось, що навіть там, в такому дуже американському районі, це все є. Великої української діаспори будуть це, я впевнений, що це просто так проходити не буде. Це буде Чикаго насамперед, це буде Сан-Сакраменто, там дуже багато. Це буде Філадельфія, там дуже багато України, ну, така серйозна. Це саме такі великі діаспори по Сполученим Штатам Америки. Я тут трошки, ну, якби, один. Коли, де планується конгрес? Конгрес орієнтовочно планується на травень місяць. Будемо там по тижню вже дивитися, бо я ж розумію, що і діти в школу, і що там. От. І в якій країні ще невідомо, але це можуть бути країни Східної Європи, натовські. І це може бути, ну, ще невідомо. Це може бути Чехія, це може бути Австрія, це може бути Німеччина. Ну, Німеччина буде трошки задорога. Польща, ну там трошки теж ще незрозуміло, шансів на Польщі теж краще проводити не в Польщі, я вважаю, поки що. От. Літва там, ну багато, будемо дивитися, будемо ще вирішувати. Принцип оподаткування як в США? Ні, я пропоную ще краще, ніж в США. Якби я зараз американцям зараз запропонував цей... Ну, оподаткування, яке я пропоную українцям, то мене б на руки підняли і понесли в Білий дом і робили б майбутнім президентом Америки. Розумієте? Американці більше платять податків, ніж те, що пропоную я. Я пропоную, щоб людина фактично платила 18-20 від того, що вона заробляє. В Штатах люди платять 34% від того, що вони заробляють по факту. Так що там вище. Ну, слухайте, в Штатах... От у нас шоу буде F-35 Lightning, останні літаки останнього покоління. Luke Air Force Base, буде красиве шоу, вони будуть показувати. Вони зараз тренуються, літають, я йду, там голову забираю, постійно дивлюся. Ця програма коштувала Сполученим Штатам Америки 1 трильйон доларів, щоб мати ці літаки, щоб ви зрозуміли. От. Так що, ну, щоб такі програми собі дозволяти, ви розумієте, що як люди, які гроші повинні генерувати, да? Купляти з Нікополя, да? Ці ресурси природні, да? І робити з них тепловози і продавати назад в Україну. Тоді можна собі за трильйон побудувати нове покоління літаків. А українці вже, вас вже привчили до жебракування, що це стандарт. Що постійно хтось повинен дати грошей. Вам це не здається, що це вже, ну, взагалі? Політичне та економічне жебракування постійно. Це вже як, вже звикли всі до цього, вже навпаки кажуть, ти нам грошей там привези, ти... В Умані втретє провалився конкурс і набір в поліцію. Люди ще мають совість. Тут справа навіть не тільки в совісті, розумієте? А справа в тому, що і насправді люди, ну, знають, що вони не отримують. Люди вже побачили, що там відбувається приблизно. Да? Багато людей пішло з поліції і все таке інше. І люди бачать, що те, що їм обіцяли так звані реформатори, да, поліції, воно не відбулося. А йти в мусарню людям не дуже хочеться багатьом. О.
Плюс також ну, матеріальне становище ще. Ну, не можна так, розумієте, ну не можете ви поліцейським дати нормальну зарплату в країні, де ну, народ нищий фактично. Ну, не дасте, де ви гроші знайдете? Не дасте, це ж треба утримувати все. Нацгвардійцям цим копійки. Чому Нацгвардія? Чому так? Чому Нацгвардія не є такою, як я пропоную, да? Що людина 4 місяці служить Нацгвардії, і за нею по закону зобов'язаний залишити його робоче місце, після служби в Нацгвардії він повертається 8 місяців, працює, вчиться, чи де він там знаходиться, громадянським життям. Потім знову, і в будь-який момент в нього автоматична зброя дома знаходиться, да? Форма дома, будь-який момент, будь-яка заварушка, ця людина на пункт збору з автоматом, повністю вдягнута в касці, все як положено. О. А в них не так. Чому в них не так? Тому що їм потрібна армія репресій над населенням, по-перше. По-друге, вона повинна бути халявна. Як це зробити? Ага, давайте ми їх всіх повилавлюємо, воєнкомат, начебто на військову службу, це свій обов'язок, там, да, все це в Конституції, яку багато людей вважають найкращою у світі. Це все прописано. І це хибно. І цих дітей повилавлювали. Діти ще жорстокі, вони ще підлітки. Це жорстокість є в людях. Якщо цю жорстокість почати виховувати, да, Гітлер-Югенд, зрозуміло, да, то вони будуть жорстокими. Вони жорстоко там виходять і розбираються з протестувальниками і все таке. Нацгвардія, якщо ви думаєте, що набагато більш свята, ніж там поліція особливого призначення, ви дуже сильно помиляєтесь. Ну. І все. І це на халяву. Їм тоді платили, не пам'ятаю скільки гривень, 150 гривень, коли я на Майдані стояв, з ними спілкувався, да, вони до мене підходили, да, питали, як Америка, як там. От, їм платили аж 150 гривень на місяць, здається. Скільки зараз платять, може трошки більше. Ну. Раби. Це людей взяли, змусили проти їх волі. Бо це проти їх волі. Вони ж не пішли туди добровільно. І за копійки їх там тримають і пороздавали цей екіп і бити воно людей. Ну так роблять тільки режими тиранії. Я ж сказав, якщо такі люди, як я, приходять до влади, що буде Національна гвардія? Національна гвардія – це будуть люди, які виключно добровільно йдуть в Національну гвардію, не охороняють вони ніяких абсолютно ув'язнених, немає їх ні по тюрмам, ні по зонам, ніде. Національна гвардія звідти буде знята, ну це ВВ, внутрішні війська радянські. І все. І функція Національної гвардії буде зовсім інша. Це буде так звана міліша, по-англійськи це так звучить. Американська міліша були перші загони, які обороняли Америку від британських кадрових підрозділів військових. Це будуть люди, які будуть проходити тренування справжнє, професійне. Да? Це будуть citizen soldiers, буде принцип застосовуватися. Тобто солдат-громадянин. 4 місяці ти служиш на зварді, 8 місяців ти займаєшся там, ну, відпустка там окрема, да, тобто, а 7 місяців ти вчишся, або ти працюєш, або що, і за тобою це місце законодавче повинно бути закріплено, такий буде закон, і все таке інше. І все, і ти завжди наготовий, ти завжди навчений, і поставити тебе, щоб ти бив свого коріша, з яким ти працюєш, ну, ти що, бити його будеш, чи що? Розумієте? Принцип, це все ламається, ця вся їхня радянська система, за допомогою того, що пропоную я, вона ламається, вона в принципі, неможливо встановлюється. Про те, що люди всі адекватні будуть з короткостволами ходити, то я про це взагалі мовчу, це зрозуміло, да? То кого ти підеш бити, кого ти там будеш лупити? Все одразу стане на свої місця. І буде як в цивілізованих країнах, а не в совку. Порох збив людину і не зупинився надати допомогу. З порохом, з його людськими якостями, мені було все зрозуміло, коли солдатик, якому кашкет цей військовий передавив віни, і всі, хто служив на військовій службі, всі знають, що якщо ти сильно натягнеш, ну в нас безкозирка була, да, в них там ці кашкети, якщо ти сильно натягнеш і передавить, і ти стоїш під сонцем, і дуже довго стоїш, не рухаєшся, в тебе іноді бракує кровообігу мозку, і ти запаморочення. У нас люди теж ну, на плацу ми стояли іноді годинами, готувалися там до всіх цих парадів, і все. І у нас люди падали, там свідомість втрачали. І це падло проходило біля цього солдатика, і він вже так вже пере на свою інаугурацію, це солдатик падає. Ну що я одразу побачив, одразу. І це було після того, як Обама виходить з гелікоптера і парасольку бере, і жінці там розкриває на себе парасольку, якоїсь там асистенції. Розумієте? Це різні світи, це різні світогляди, це різне. Це різне, це вже все. Раб,
отримав багато рабів. Мрія раба здійснилася. Він буде зупинятися, якогось там холопа піднімати. На що воно йому треба? Він вже йде, вже все, процедура, церемонія. Він не може зупинитися. І все, я подивився. Мені стало гидко, я зрозумів, що ця людина, по-перше, це ж головнокомандуючий. По-перше, він навіть не розуміє, що там відбулося. Він ніколи не служив. По-друге, він іде туди стати батьком нації. І він не може вчинити, як батько цього солдата. Та який ти нахер батьком нації? Ти гандон. Ось ти хто. Ну що я в більш м'якій формі і сказав на громадському під час ефіру по скайпу. І Рома Скрипин після цього мене більш ніколи в ефір не виводив. Ну, а потім радянська система накрила Рому Скрипина, да? Судді заваляться на другий день розглядати усіх, кому, хто кому співчував чи збрехав. Ну, я не розумію, що ви кажете. Слухайте, є процедури. З нацистами справилися, справимося і з українськими суддями. Перший раз пожалікувала, що не можу виїхати за кордон. Рустам, навіть патріоти побояться виїхати за кордон на конгрес. Підтримую вас. А чому ви не можете виїхати за кордон на конгрес? Чому патріоти побояться? То що це за патріоти, якщо вони побояться? То тоді це напівпатріоти. Я не розумію, як можна бути патріотом і боятися? От скажіть мені. То це не патріот, це імітація. А чому ви не можете виїхати? Технічні якісь проблеми, то є ще час, їх треба вирішувати. А якщо ви не їдете, тому що ви обережна або ви боїтеся, що я можу сказати? Я навіть не знаю, що сказати з цього приводу. Ну, дякую, що підтримуєте хоча б. Дякую всім за те, що слухаєте. Я ділюсь просто своїми, те, що життя мене навчило, я вам ділюся цим. Так, все, будемо закінчувати. Не розумію, навіщо конгрес. Тільки для того, щоб осудити владу. Ні, конгрес не для того, щоб осудити владу. Конгрес для того, щоб створити український Моссад. І щоб Беркут, який вбивав людей на Майдані, випускаючи кулі калібру 7,62 з автоматів Калашнікова, отримав в пузо та в голову назад ці кулі. Я вважаю, що це найвища справедливість. Цим ніхто не займається. Не американські прокурори, не українські прокурори, ніхто цим не займається, тому цим повинен займатися український Моссад. Конгрес починає цю роботу, і це один з головних питань, яке Конгрес буде вирішувати. А декларативні якісь ганьба засуджувати владу, чи питати влади дозвіл на те, щоб зареєструвати якусь партію, цією маячнею хай займаються мрійники, які тільки мріють, щоб щось сталося, а робити нічого не хочуть або не вміють. Так, дякую. У нас кінець етеру і будемо чекати нового етеру сьогодні ввечері з Артемом Семінихіним, міським головою міста Конотоп. Дякую за увагу всім.